7 грудня, субота, 16:30, і стартує прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Мої вітання, шановні телеглядачі. Мене звати Віктор Калитка, і саме я проведу з вами сьогоднішній інформаційний день. І одразу хочу нагадати вам, що нас можна дивитися в кабельній мережі Аверса та Волі та на нашій Facebook-сторінці і на нашому YouTube-каналі, тож закликаю вас підписуватися на них. Ну і одразу представлю вам нашу сьогоднішню гостю. У нас сьогодні в студії Ірина Грицюк, кандидат психологічних наук, доцент, практикуючий психолог та арт-терапевт. Вітаю вас, пані Ірино, в нашій студії. І нашим глядачам також хочу нагадати, що ви теж маєте можливість поспілкуватися із нашою гостею в студії за допомогою наших месенджерів Viber, Skype, Facebook Messenger. Якщо у вас виникнуть якісь запитання до пані Ірини, не соромтеся, пишіть або ж телефонуйте і висловлюйте свої, можливо, свої думки, свої роздуми, свої запитання в нашому ефірі. Ми надаємо таку можливість. Ну і з пані Іриною хочу сьогодні розпочати нашу розмову із такої, мабуть, досить болючої теми. Особливо для батьків, які мають дітей, це те, що дуже багато наших малих дітей та самого малого віку, та самого маленького, можна сказати, користуються гаджетами. Ну і, можливо, можна сказати, там постійно зависають від гаджета. Наприклад, дуже часто у Фейсбуці можна побачити такі пости про те, яке було наше з вами дитинство, та як ми цілими днями десь зимою на гірках каталися, поверталися додому повні труси снігу. Але і разом з тим, ніби ніхто там сильно не хворів, і дійсно діти мали можливість розважатися. Теперішніх дітей практично дуже тяжко вигнати десь там на вулицю, чи це літо, чи це зима. Тим паче зимою, мабуть, ще тяжче, як літом. Саме через те, що в них є альтернатива, в них є віртуальна реальність, та, в якій вони, мабуть, проживають чи не все своє життя. Отже, пані Ірино, чи які загрози та є ось того, що діти живуть наші віртуальним таким життям, та як чи варто їх витягувати з нього, чи можливо це зробити, і яким чином, розкажіть, будь ласка. Власне, мабуть, треба просто визнати, що є дві точки зору таких, на розуміння комп'ютерів і віртуального світу. Значить, одні кажуть, що комп'ютер треба абсолютно заборонити. І тому що це зло, яке абсолютно негативно впливає на це вже таке крайнє на поведінку дітей і так далі. Це є таке від батьків, коли вони кажуть, все, ми забороняємо там. Не можна, тому що ми розуміємо, скільки негативу несе комп'ютер, скільки як він руйнує особистість, скільки негативних проявів є в комп'ютерах. Інше це протилежна точка зору, коли дозволяють дітям робити на комп'ютері все, що ти хочеш, не нав'язуючи якісь, кажуть, страхи, тому що це те, що на сьогоднішній день актуально комп'ютер. Але між цими дуже консервативними і дуже прогресивними людьми є ще такі помірні прогресисти, які розуміють, що комп'ютер, інтернет на сьогоднішній день – це невід'ємна реальність нашого буття. Це те, з чим ми живемо, те, з чим ми будемо жити, і те, що тільки поглиблюється. Тому що світ, він дуже глобалізується, потоки інформації йдуть безкінечно, і ми повинні абсолютно з цим рахуватися. І основне завдання на сьогоднішній день соціальних психологів – психологи, психіатри, вони кажуть, і батьки в тому числі, яким чином поєднати віртуальне життя і комп'ютерний оцей всесвіт для того, щоб не зруйнувати дитині життя, а навпаки розширити її можливості, в той же час залишити якісь такі важливі реальні цінності в реальному житті. І щоб комп'ютерні технології не зменшували світогляд дитини, а навпаки його розширяли. Тому дуже багато на сьогоднішній день американських досліджень ми маємо, тому що все-таки Америка вже більш пройшла цю комп'ютеризацію, ми все одно дещо відстаємо. Тому наші дослідники теж вже не вперше говорять про те, що наші діти фізіологічно вже по-іншому мислять. І те, що було нормальним для нас,
для людей, які пройшли, ну, отримали класичну освіту, так? Люди, які звикли читати. Ну, наприклад, я до цього часу люблю взяти в руки книгу все ж таки, да? Живу, коли ти можеш погортати, щось відзначити. Мені важко читати електронні книги. Ну, да? Ну, тому що ми так звикли і ми маємо такий тип мислення. Сьогоднішні діти, уже всі дослідники про це стверджують, мають інший тип мислення. Його називають кліповим мисленням. На сьогоднішній день розвинене таке поняття, як кліпова культура, кліпове сприймання. І ми повинні вчитися з цим жити і взаємодіяти. І ми не, ну, це вже не можна викреслити із життя дитини. Тому тут просто є плюси цього мислення і є мінуси. І психологи, слава Богу, які вже виробили навички для того, щоб з мінусами кліпового мислення боротися, скажімо так. Я то все-таки хочу уточнити, да, з якого віку можна там давати дітям різноманітні гаджети, планшети, смартфони. Ну, бачимо, що вони дуже часто там, навіть в маленькому віці, можуть набагато більше розбираються в тих самих гаджетах, ніж їхні батьки. Ну, однозначно так. Маючи вдома дитині, який рік, ми розуміємо, що він, бачачи телефон і будь-які інші іграшки, краще реагує на телефон. Тобто він вже хоче взяти до рук телефон. Що вже говорити про старшого сина, якому 12, відповідно. Але книжки і психологи стверджують про те, що найліпше до 3 років все ж таки, ну, ніяких приставок, так, все ж таки обмежити оцю екранізованість дітей, все ж таки, хоча б до 3 років, все ж таки радять, ну, не вмикати інтернет, можливо, в записи якісь мультики, тобто, щоб контролювали, що дивиться дитина, який мультфільм, на якій мові, тому що теж потім багато з цим проблем із суржиком, і з різними такими негативними словами, які діти в себе, ну, як губка, знаєте, вбирають абсолютно. А після 3 років, відповідно, знову ж таки, психологи говорять про те, що можна вже дозволяти по півгодини на день, але краще всього робити це з перервами. Тобто 15 хвилин дитина посиділа в, ну, в комп'ютері чи в якомусь іншому гаджеті, і потім перерва, тобто треба чередувати рухливі ігри із комп'ютерними іграми. І дуже важливо, ще така класна річ, як на мене, це те, що з маленького вже треба формувати установки дитини, правильні установки дитини, яким чином ми ставимося до комп'ютера, що це таке. Якби, тобто, коли батьки надмірно, скажімо, його такий ореол створюють навколо комп'ютера. Ну, звичайно, що на сьогоднішній день це, ну, доволі недешева, скажімо так, техніка, да? Тобто це ще й роль такого престижу, там в когось дорожчий телефон, в когось дешевший. Тобто, і ці страхи батьківські, тобто вони надають комп'ютеру якоїсь такої надмірної значимості. Да? Тобто і дитина це теж дуже швидко схоплює. Тобто вона теж думає, що вау, комп'ютер, так, тобто це дуже здорово. Наступне – це те, що ми повинні зразу ж казати, що, наприклад, дітки в твоєму віці сидять за комп'ютером 15 хвилин, так? Що дітки в твоєму віці сидять півгодини в комп'ютері. Наступний момент, що ми можемо встановити правила. Наприклад, ми вибираємо або телевізор, або комп'ютер. Там ми користуємося комп'ютером тільки по вихідних. Дуже важливо, щоб і батьки включалися в гру з дитиною, да? Тому що дуже важливо участь батьків, тому що саме батьківський приклад, ну, найкраще, що може бути, коли ти сидиш поруч з дитиною і своїм прикладом показуєш, наприклад, як можна зупинитись. Тобто я відкладаю зараз телефон, ну, і ти відкладаєш. І дуже важливо, що тоді батьки включені в той процес. Вони бачать, чим цікавиться дитина. Вони можуть, ну, ми можемо грати в спільну якусь гру, обговорювати її героїв. Якщо діти вже старші, то, звичайно, теж важливо, ну, в якійсь мірі контролювати їхнє перебування у віртуальному світі. Тому що, якщо ми не привчимо дитину, що це, що дуже багато речей цікавих є в реальності, так? Вони можуть взагалі втікти нам у цей віртуальний світ. І навіть найталановитіші педагоги, самі люблячі батьки, не зможуть витягнути цю дитину з цього віртуального світу.
їм буде ну, абсолютно ну, дуже важко це зробити. Взагалі, реальності, якщо чесно, дуже, дуже важко конкурувати із віртуальною реальністю, де все яскраво, де все насичено, де відбувається дуже багато насичених подій, де дитина може себе ідентифікувати з якимось героєм, розширяти свій психологічний якийсь психологічне значення для хлопчиків, це дуже важливо, відчувати себе переможцем. Тому, звичайно, краще контролювати і необхідно робити таким чином, щоб у дитини завжди була альтернатива. Тобто ми не кажемо так, швиденько вимкнув комп'ютер. Так? А ну, уявіть собі, що ви сидите дивитесь свій улюблений фільм, а ваша дружина каже, прийшла, вимкнула вам і каже, все, з тебе достатньо. Тут мене так? Роги виростуть. Тобто ми можемо очікувати певну якусь реакцію. Так само ми кажемо, що дитина – це особистість. І дуже важливо запитати, скільки часу тобі ще потрібно для того, щоб ти завершив? І повірте мені, дитина каже, так, мені треба 10-15 хвилин. Ми кажемо, так, окей, в тебе є 10-15 хвилин. Прошу тебе завершити. Або ми можемо сісти біля своєї дитини і сказати, там, да, запитати, а що ти дивишся? Слухай, у мене є дещо краще. Там, да? Беремо велосипеди і там, кудись їдемо. Давай пограємо в монополію, в лего там, чи якісь інші речі. Тому завжди повинна бути оця альтернатива, коли, куди ми можемо перетягнути дітей. Тобто, якщо раніше батьки були джерелом цієї радості, позитивних емоцій для дітей, то, на жаль, зараз з появою в домі комп'ютера і інтернету ми можемо бути тільки фоном на такій яскравій, дуже гарній обкладинці цього віртуального світу. І що ми зробимо для того, щоб дитина відчувала з нами в реальності рівносильні, посильні емоції, які дає їй віртуальний світ? Це вже від нас залежить, від дорослих, звичайно. Mm-hmm. І хотів уточнити, та стосовно ігр, ну, дуже часто mm-hmm. бачимо, що вже навіть в дорослих та з'являється ця ігроманія, залежність від ігр. Чи, наприклад, так, що дитина з трьохрічного чи раніше віку та почне грати ці різноманітні ігри, чи це може вплинути на те, що вона буде мати залежність від них, так? І чи можна якось контролювати, та, чи взагалі, і яким чином контролювати, які ігри вона грає? Дивіться, ну, як контролювати, які ігри грає, це, мабуть, більше запитання до тих людей, які комп'ютерним програмуванням займаються, да, як налаштувати цей батьківський контроль і так далі. Але я закликаю, власне, ну, до чого? Коли формується взагалі будь-яка залежність? Да? Тобто будь-яка залежність формується на фоні, перш за все, ну, наприклад, візьмемо низької самооцінки. Я б сказала, да? Тобто це ми не тільки про ігрову залежність говоримо, а низька самооцінка – це низький вияв любові батьків до своєї дитини. Тому дуже важливо батькам працювати над позитивним образом «я дитини», да? Щоб ваша дитина була впевнена в собі, щоб у вас були нормальні стосунки, нормальний рівень прив'язаності, щоб у дитини були друзі, тому що дуже важливо батькам саме реальні друзі. Тому що, розумієте, вони, як правило, якщо грають, то грають вони на самоті. І вони, коли вони починають, вони, спілкуючись, обмінюються думками і враженнями від того чи іншої гри, чи від того, що вони побачили. Але, на жаль, потім це спілкування теж може перестати бути офлайн, да, і теж переходить в позицію віртуальну. Але це не дружба. Да? Дружба все ж таки передбачає особисті контакти. Вона передбачає як позитивні, так і негативні якісь прояви. Да? Тому що коли ми дружимо з кимось і от бачимо людину цю поруч, так, ваш може бути якась і образа, правда, і якісь інші нюанси. Тут тебе твій друг не підтримав в чомусь, да? Але ми вчимося переживати ці образи. І не втрачати ті чи інші стосунки. Да? Тому на сьогоднішній день ми, чесно кажучи, перейшли з вами, ми дорослі, перейшли в такий трошечки інший вимір самі дружби, мабуть. Ми і самі провокують цю байдужість дітей до реальності. Чому? Тому що коли звучить питання, хто ця людина, то в нас це як вона виглядає, в чому вона одягнена, який в неї телефон і так далі, а не те, що вона відчуває, чи ну, що вона, власне, переживає. Тому, повертаючись ну, до, власне, до запитання, чому виникає залежність, то залежність виникає
через оцю холодність стосунків у сім'ї, да? Тому коли, здається, приваблива сім'я, так зовні гарна картинка, да? Це може бути статусна навіть сім'я, але кожен зайнятий своїми справами, да? Коли немає цінності іншого в сім'ї. Відповідно, дитина це відчуває, що вона не викликає ніяких сильних емоцій у своїх рідних і близьких, і вона переходить на оцей етап такого мілкого, мілини таких відчуттів, да? мілини почуттів, якщо можна так сказати. І вона робиться байдужою. Дуже часто чути від батьків, кажуть, Боже, в мене сьогодні був такий важкий день, вибач, будь ласка, але іди займися чимось там, чи пограйся. Да? Тобто ми з одного боку дуже переживаємо про своїх дітей, говоримо про те, що важливо забрати їх від комп'ютера, але в той же час задайте собі запитання, чи готові ви приділити якісно час своїй дитині для того, щоб їй було цікаво з вами, весело, і щоб вона відчувала ту ніжність і те тепло, яке ви можете їй дарувати. Тому тільки працюючи з позитивним «я» дитини, з її адекватною самооцінкою, обов'язково батькам необхідно звертати увагу, щоб був інтерес до дітей. Насправді це треба виховувати. Бо в період такий, знаєте, коли наш син старший ходив на вулицю і казав, мені не цікаво, чому так швидко повернувся? Та мені не нудно, не цікаво, розумієте? Тому, ну, тоді треба просто йти до дітей, вчити їх якихось ігор з м'ячем, з літачком, якихось своїх з дитинства ігор, да? Тобто зацікавлювати. Тоді вони починають підтягуватися, вони навколо тебе об'єднуються, вони їм цікаво, що ж це таке відбувається. І вони не поспішають насправді тоді додому, вони хочуть гратися ще, їм в них це теж дуже викликає щирий інтерес насправді. Тому не можна просто, знаєте, кидати все на самотік і вважати, що просто сказавши дитині агресивно «вимкни комп'ютер», да? Ми насправді робимо тільки дуже важку таку якусь психологічну травму дитині, а не робимо їй таке благо. Да? Тому що іноді батьки говорять про те, що щастя дитини для нас найголовніше, в цей час, відповідно, роблять абсолютно інші речі. Вони кажуть, що заради дитини зроблять все, можуть пожертвувати всім, а в той час виховують дитину як жертву власних фантазій і власних якихось амбіцій, не цікавлячись ні її інтересам, ні її справжнім життям. І от мені пригадався ще такий мем та із Фейсбука, там де було написано, що люди були вільні, коли телефони були прив'язані. Та? Стосовно хочу якраз запитати телефонів, та от ми вже звикли до того, що першокласники всі зі смартфонами, та? І теж один перед одним мусять показати та хизуватися. І в кого який, і в кого нема там телефону, або в кого якийсь там простий кнопочний, то той вже не такий, так би мовити, як всі. Навіть вже в садочок дають телефони. Ну от з чим це пов'язано, та як це впливає на дітей, як це взагалі також впливає на батьків. Оце те, що вони, так би мовити, от я згадував наше дитинство, та, коли батьки, ми могли цей день десь бавитися, вони не знали, де ми, що. Ну, а зараз ці батьки можуть кожну годину там, чи кожних 15 хвилин телефонувати, запитувати, та, де моя та дитина, що ти робиш. Це з одного боку та ніби полегшує життя батьків, а з іншого боку, як це впливає на дітей, чи те, що їх постійно контролюють. Ну, взагалі, з одного боку, знаєте, дитинство настільки стрімко в дітей пробігає, що батьки не завжди намагаються не те, що усвідомити, що відбувається з їхньою дитиною, але просто побачити, помітити хоча б, знаєте, ці зміни. Але з іншого боку, вчені говорять про те, що дитинство, ну, що раніше все було набагато простіше. Чому? Тому що постулат був такий: живи собі, будь прикладом для своєї дитини, да, працюй, дотягни до 6-7 років, там почнеться школа, і далі інші такі нюанси, дитина піде у світ. То сьогодні соціальні психологи, їхні емпіричні дослідження говорять про те, що дитинство дуже розтягнулося у часі. Вона навіть каже, коли закінчується те дитинство, хто його знає, да? Тому що діти насправді і не прагнуть такої тотальної самостійності, якщо подивитися на них сьогодні. І ми самі ж, мабуть, і провокуємо все це своїми діями.
тим, що ну, контролюємо. Да? Коли ми кажемо своїй дитині, телефонуй мені в будь-який час, коли в тебе виникають проблеми, то дитина може навіть скористатися цим і телефонувати вам через кожних 5 хвилин, просто для того, щоб бути в контексті вашої уваги. Вона відчуває свою, ну, що ви зацікавлені нею. Тобто ви кинули всі свої справи і ну, розмовляєте, знаєте, з нею по телефону. Тому, звичайно, з одного боку, ну, важливо ну, знати, де знаходиться твоя дитина, але ну, можливо шукати якісь компроміси. Да? Зараз такі годинечки є на руку, коли дитина просто може тільки подзвонити, наприклад, а не може грати. Тобто, можливо, якісь ось такі компроміси шукати. Тобто, ви будете знати, де ваша дитина, що з нею відбувається, але в той же час вона не зможе грати на комп'ютері там, чи сидіти у віртуальній такій реальності. Тому що, ну, що б ми не робили, зрозумійте, всі виховні системи, які придумані людством, да? Тобто, ну, що б ми зараз, яку б виховну систему ми не взяли, для прикладу, ну, ніхто не врахував, що наші діти можуть втікати у віртуальний світ. І тому ми мусимо зараз самі виробляти якимось чином ці навички взаємодії зі світом, і віртуальним в тому числі, і зі своєю дитиною. Показувати їй, яка цікава може бути реальність, скільки захоплюючого може бути тут, давати можливість їй тут відчути себе переможцем, да, хвалити, підтримувати, тому що насправді наші діти, дослідження знову ж таки підтверджують те, що вони, вже покоління наших дітей, вони в два рази більш невротичніші, ніж ми. Два раз тривожніші, ніж ми. В них дуже багато страхів, так? Але вони вмкнули комп'ютер, реальність звузилась до межі екрану. Здається, ну, в них таке відчуття, що вони управляють цією реальністю, коли вони сидять в комп'ютері. І тому вони і обирають досить часто комп'ютер, а не спілкування. Ну і ще пригадав такий приклад, там один маленький хлопчик та знайомих, він ще не вміє якби читати, писати, та, але років 5 йому, та, але вже ну, знає, як користуватися Google пошуком, та якраз там каже, що йому треба знайти, і воно там потім все це вилазить. І, як правило, він шукає різноманітні страхи, там всякі якісь жахіття. Та, ну, і, а це нещодавно я дізнався, що його бабуся возила його до бабки, ще змовляти якраз переляки декілька разів. Ну, от таким чином, ну, чи можна вберегтися від того, що діти будуть самі ніби шукати ці різноманітні страхи, та як вони дійсно можуть вплинути на їхнє подальше життя і чи можна якось застрахуватись? Ну, маючи в домі комп'ютер, маючи Wi-Fi, інтернет і так далі, ми повинні з вами розуміти, що воно насправді, з ним важко конкурувати. І він витісняє і книги, і якісь інші такі цікаві ігри, турботу, і любов, і все інше. Воно може витіснити абсолютно все. Якщо ми говоримо про вік 5 років, взагалі до 8-9 років ще діти дуже сприймають, все, що говорять їм батьки, вони сприймають, що воно так і є, розумієте? Тобто, і якщо ми просто дозволяємо дитині безконтрольно сидіти і дивитися ну, все, що дитина знайде в інтернеті, ми повинні бути готовими відповідно до того, що може дитина і злякатись, може надивитись якихось містичних речей, тому що десь нещодавно прочитала в книзі, тому що зараз дуже багато такої літератури популярно, там як в чаті правильно листуватися, як ну, дуже багато да, таких от речей. І прочитала таку реальну історію, хтось із психотерапевтів пише, що хлопчик на камеру хотів, ну, планував, він здійснив суїцид для того, щоб, уявіть собі, викласти його в інтернет. Тобто настільки вони відриваються від реальності, що він планував, здійснивши на камеру суїцид, да, викласти його потім. Ну, зрозуміло, що ніякого викладу потім не було. Так. Але оця відірваність дітей від реальності і те, що в них дуже... Взагалі і в нас теж підвищується поріг чутливості, да, тобто ми перестаємо співчувати. Тому от коли діти надивляться і в Ютубі, там, і, скажімо, грають якісь стрілялки, де
на екрані море крові, так? Тому в них перестає центром чуттєвості бути от почуття, тактильність, так? Тому що ми мало обнімаємо своїх дітей на сьогоднішній день. Епіцентром стає зір і зорові якісь картинки, зорові враження. Тому вони, ображаючи інших, чи, наприклад, завдаючи болі комусь, вони нічого самі не відчувають. От в цьому дуже страшно. Тому ще раз ми кажемо, як забрати дитину від комп'ютера. Тільки, якщо, ну, мусять бути правила, батьки кажуть. Наприклад, ми граємо тільки по вихідних. Ну, ти можеш вімкнути комп'ютер тільки по вихідних, а тим більше, якщо це п'ятирічна дитина. Та? Бо сідаємо з дитиною і разом вибираємо, що дивимося. Тобто, мусить бути чіткі правила і чіткий зрозумілий режим. Не так, що дитина цілий тиждень робить, що хоче, а тут в суботу ми розбірки таки можемо влаштувати. І показати дитині, хто в домі господар, вимкнути йому комп'ютер там чи заборонити. Розумієте? Тобто батьки мусять бути постійно включені в те, що дитина дивиться, скільки часу вона сидить в комп'ютері. Тому що, ну, дійсно, негативними особливостями цього кліпового мислення, що ми можемо мати на виході? Да? Діти перестають вміти, ну, вони не вміють аналізувати. Да? Тому що вони звикли, от ми постійно, навіть самі по собі дорослі, не тільки діти. Коли ми сидимо в телефоні, ми відкриваємо дуже багато вкладок, тут реклама, тут музика. Та? І ми, не дочитавши одну статтю, якийсь американський публіцист казав, що статтю написав, Google робить нас дурнішими. Він каже, що я собі за собою помітив. Прочитав 3 сторінки тексту, і я розумію, що мені вже хочеться змінити, починати читати щось інше. Та? Тобто така, коли дитина не заглиблюється, да? От вчителі зараз кажуть про те, що читають, якщо читають, то механічно. Вони ж, ну, не можуть проаналізувати образ героя, поганий він чи не дуже поганий. Тобто знижується здатність до аналізу. Це такий перший негатив, якби, що ми можемо мати, да? Тому що все-таки важливо вміти аналізувати. І для того, щоб бути якимось і гарним менеджером, і бізнесменом, треба вникати в суть проблематики, а не тільки поверхово на щось, так, дивитися. Наступним мінусом можна назвати цього кліпового мислення те, що дуже ми відчуваємо на собі впливу цих маніпуляцій. Да? Тобто у нас легко, ну, і цих екранних дітей ще легше. Тобто в них настільки пасивна свідомість, знаєте, що вони приймають на віру все, що бачать чи чують. Да? Те, що говориться в тому відеосюжеті чи в тій відеогрі. З цим теж, ну, варто відповідно боротися. Тобто це основне, над чим ми маємо працювати. І це все призводить, знову ж таки, до зниження успішності в школі, так? До того, що діти чогось не запам'ятовують. Але з іншого боку, мені здається, що і системі освіти, можливо, десь варто змінитися. Так? Тому що якщо дивишся підручники своєї дитини, ти розумієш, що діти розвиваються, це вже про них говорять, до речі, що вони покоління Z, да, які росте в такому глобальному світі і інформаційному, де дуже шалені інформаційні ці потоки. І це покоління, воно сприймає інформацію по-іншому, а йому дають все ще інформацію так, як ми собі звикли, знаєте. Так. Тому, можливо, десь і школі, і вчителям варто змінитися. Тобто самі по собі мультимедійні дошки, проектори, це все дуже класно, але якщо вчитель сам не буде зацікавлений, да, дізнатися, а як же ж на сьогоднішній момент діти сприймають інформацію, можливо, краще я йому буду давати інформацію такими кейсами, ніби по 10 хвилин, так? І він тоді, ну, краще це сприйме, краще засвоїть. Просто вчитель має стати оцим, знаєте, ланцюжком, коли ці кейси з'єднаються, да? Тобто об'єднає цю інформацію в єдине ціле. І діти тоді почнуть сприймати інформацію по-іншому. Тому що вони люблять комп'ютери ще й тому, що це, знаєте, це на, ну, якби вони тренують якісь певні навички. Комп'ютер як тренажер. Дітям подобається бути успішними, їм подобається опановувати щось нове. От він взяв сьогодні гру, там якусь, де треба будувати чи їздити. Він тішиться з того, що він ці вміння надбав. Але ми повинні розуміти, що ти молодець, ти ці вміння надбав, здорово, але тільки на перших початках це добре. І, ну, як тренажер це супер. Але
все має мати межу для того, щоб не було цих залежностей. Тому що ну, я читала, що в Сполучених Штатах, зокрема, вже й медикаментозно лікують ці різноманітні залежності, так, створюються цілі реабілітаційні центри, тому що ну, це дуже погано впливає і на здоров'я, і на серцево-судинну систему, і на, ну, на всі органи системи, нервову систему, ну, абсолютно на всі. Тому, а дітей, ми кажемо, діти – це наше багатство, наше майбутнє. І тому дуже важливо, щоб ми проявляли щиру зацікавленість в них і якісно проводили зі своїми дітьми час. Тому що коли ми своїй дитині кажемо, іди пограйся, бо я втомилась, в мене був важкий тиждень, дитина наша чує, що у тебе ніколи немає часу на мене. Да? То краще, ну то ще що мені залишається? Я буду грати, сидіти в комп'ютері. Це все, що дітям залишається. Ну і таке явище поширене та зараз в нашій школі, як булінг, та це теж наслідок того, що діти живуть віртуальним життям, та і вони не розуміють, чи не відчувають ось цю біль, та яку переживають ті їхні однокласники та чи однолітки, які стають жертвами цього булінгу. Я хочу просто ну, трошечки завернути цю тему в контекст взагалі жорстокості. Да? Угу. Якщо ми говоримо про жорстокість, то жорстокість буває у прояві байдужості або у прояві агресивності, щоб ми розуміли. Але агресію ми теж повинні сприймати по-різному. Якщо наша дитина прийшла і, ну, наприклад, тут проявила якусь агресивну реакцію видала, так? Але ми розуміємо, що ця реакція на щось. На те, що, можливо, ми десь образили дитину, можливо, він просто хоче відстояти свою думку, ну, можливо, його щось дуже глибоко ранило, і він таким чином проявив якийсь агресивний такий випад до вас. Да? Ми кажемо, що ми ці речі розуміємо, і навіть психологи кажуть, що все-таки краще, коли дитина проявляє якісь, всі емоції мають місце бути. І навіть ми, дорослі, теж. Ми мусимо вчити дітей. Тобто ми прийшли і кажемо, я втомлена, я розсерджена, я зла. І вже на 50% цим знизили рівень чи градус цих емоцій, розумієте? І дуже важливо розуміти, що дітям ну, важче з цими емоціями справлятися. І я, наприклад, тішуся, коли я бачу цю проявлену емоцію, тому що ми можемо її обговорити, ми можемо про неї проговорити, чому так сталося і так далі. Але найстрашніше – це коли дитина здійснює якісь негативні вчинки, ображає когось раз по раз, робить якісь дії, які шкодять здоров'ю там, інших людей, і при цьому внутрішньо її нічого не торкає. Так. Ось тоді от треба бити дійсно на сполох. Чому? Які причини, власне, це і булінгу? Одна із причин, так, це інтернет, це те, що дивляться діти, це ігри-симулятори. Чому? Тому що ці ігри-симулятори, вони мають навіть такі, знаєте, вони симулюють почуття. Тобто ми легко, не докладаючи ніяких зусиль, отримуємо сильні емоції. Плюс гра – це завжди ще й пов'язано з гормонами, щоб ви розуміли. Да? Це викид певних гормонів, це гормональна залежність. Тому так, звичайно, що інтернет і телебачення, і там ну, різні такі от жахіття і негатив, вони будуть впливати на те, що діти агресивні. Але, як на мене, це не є основною причиною. Основними причинами можна назвати, перше, це агресивне ставлення, жорстоке ставлення батьків, наприклад, вдома до дітей, і холодність, ця байдужість. Ну, тобто, якщо з першим з жорстокістю тут більш-менш зрозуміло, да? Тобто, можливо, дитину ображають, ну, не обов'язково б'ють, це може бути психологічне насилля, не доглядають, навіть невчасно ну, не годують, так як ну, треба, це теж для дитини дуже важливо, то зрозуміло, що така дитина буде прагне реабілітуватися, ну, в лапках, да, реабілітуватися в інших стосунках. Вона буде намагатися відімстити за себе тим, кому вона може це зробити. Mm-hmm. Тому вона приходить в школу, ну, і зрозуміло, що починає, знаходить собі жертву, так, і починає ображати людей. А коли ми говоримо про другий аспект, це про холодність стосунків у сім'ї, ми вже трошечки про це навіть згадували з вами, да? Що коли нема зацікавленості в сім'ї, коли просто ну,
там прийшли, зробили якісь господарські справи, просто взаємовічливі і так далі. Батьки, такі батьки можуть навіть дуже багато коштів вкладати в розвиток своєї дитини. Да? Тобто можуть бути репетитори, можуть бути комп'ютери і так далі. І коли дитина проявляє якусь агресію, вони такі, а що це таке для них стається незрозумілим? Це ми його дуже розбалували. Там, треба було його все-таки пороти, да? Але ми вже знаємо, до чого призводить порка, відповідно. Тому от, що відбувається в сім'ї, да? От дуже важливо, це теж аспект, чому проявляється той булінг, чи чому ображають інших. Ображають тих дітей, зрозумійте, ми вже говорили трошки перед ефіром про те, що ми всі навчалися в школі, правда? І в нас у всіх були якісь свої, да, такі нюанси шкільні, хтось з кимось дружив, хтось когось не дружив, хтось когось ображав і так далі. Але ми мали поруч біля себе тих людей, з якими нам, наприклад, комфортно. Там. Ми з кимось дружили, там, з кимось в нас були друзі. Тому якщо в дитини немає друзів, так, то на місце приходить, ну, на це місце прийде обов'язково комп'ютер. Якщо дитина не відчуває підтримки, не відчуває захисту, якщо йому нема кому пожалітися, то відповідно агресія може бути і як форма захисту. Так? Я захищаю себе таким чином. Краще я буду ображати, ніж будуть ображати мене. Тобто, можливо, з такої позиції. Дитина може бути просто причиною булінгу чи причиною агресії чи жорстокості до інших. Може бути і наступний аспект, коли дитина, скажімо, постійно знаходиться в стані напруги якоїсь, да, якісь її страхи мучать, якась невпевненість і так далі. І вона таким чином за допомогою агресії може вивільняти, ну, вивільнятися з цього стану. Тобто це як наступний аспект теж можна розглядати. Тому насправді це дуже глибока тема, глибоко актуальна, але іще дуже важливий факт, як для мене, це доросла байдужість. Тобто дуже важливо, що якщо вчителі, якщо дорослі бачать якісь моменти, да, що якусь дитину ображають через те, що в неї не такий телефон, чи якісь, чи, ну, там, чи вона пішки ходить в школу, і її там не привозять на гарному автомобілі, то ми повинні розуміти, що найважливіше, щоб дорослі не відвертались від цієї проблематики, а все ж таки включалися, пояснювали дітям, да, що все-таки цінність людини у внутрішніх якихось якостях, так, у внутрішніх переживаннях, що вона любить, що які емоційні якісь речі торкають її серце і душу, да, а не зовнішні фактори. Хоча це важко, ми живемо в світі індивідуалістичному такому, да, тобто і це важко зробити. Тому я завжди кажу батькам про те, що якщо є можливість дітей десь до гурту, в якийсь, да, включити, обов'язково цим користуйтеся, щоб вони були десь включені в дитячі якісь розваги і так далі. Тому що якщо ми не зацікавимо своїх дітей в інших дітях, то розвивається психологічна ізольованість. Це все ж в голові відбувається. І казус цієї психологічної ізольованості полягає в тому, що коли дитина наша вже і потрапляє в дитячий колектив, чи на день народження там приходить, от ми бачимо велику кількість дітей, навіть серед дітей вона все одно вже буде почувати себе ізольованою, відторгнутою, самотньою, непотрібною. І ще хотів запитати ще про таку тему, та, як ось ці ігри, які, так би мовити, спрямовані на саму агресію, чи агресію на самих себе, так, як різні кити, там, різні сови, а також дуже часто бачимо ці, наприклад, Fire Challenge, підпали друга, або ж ігра, ще така ігра, як біжи або помри, що діти перебігають перед автомобілями, і, ну, і це все вони, якби, ну, ще черпають саме в інтернеті, яким чином можна убезпечити дітей від таких ігор, та, чи це реально, ну, і як, можливо, дитині пояснити, що це все-таки в реальності, ви згадували вже того хлопчика, та, який хотів викласти своє самогубство в інтернеті, та, що, це, ну, що це реальне життя, і воно дається один раз, і іншого вже не буде.
Ну, мабуть, необхідно відзначити, знову ж таки, що батьки повинні бути включені, да, в життя дитини, це найважливіше. Постійно, ну, запитувати дитину, навіть не про те, там, про оцінки, да, які ти там отримуєш, а цікавитися життям, на що сьогодні було хорошого в школі, що тебе розвеселило, що тебе засмутило. Тобто, потрібно, аби дитина могла не боятися вам щось розповісти. Чому діти бояться розповісти? Тому що вони бояться бути покараними, бояться, що їхня думка може бути зневажена чи не почута. Тому чому діти взагалі починають цікавитися такими речами? Треба не боятися говорити з дітьми про смерть. Тобто, ну, звичайно, з позиції вікової категорії вашої дитини. Ці всі речі повинні бути проговорені батьками в першу чергу. Ми можемо, звичайно, очікувати, що в школі хтось там десь розкаже чи повідомить, але все-таки батьки повинні бути справжнім авторитетом, ну, власне, для своїх дітей. І чому вони це роблять? Хтось для того, щоб самоствердитися, хтось для того, щоб, ну, продемонструвати якусь свою першість серед друзів. Тобто, якщо ми бачимо ось таку поведінку дитини, тобто, якщо дитина там щось руйнує, когось б'є, розкидає, це означає, що дитина просто кричить нам про те, що їм потрібна наша любов і увага. Тому, якщо ви бачите прояви поведінки ось такі в своєї дитини, да, тобто, знайте, що ваша дитина просто не вміє, вона не скаже, не пояснить вам, чому так вона робить, але це просто, знаєте, вона просто кричить про те, що їй потрібна просто батьківська любов. Тому має бути з дитинства сформована оця любов і прив'язаність, та, яка формується з самого малесенького, коли тільки дитина народилася, тому є навіть в психології така штука, як теорія плачу. Та, коли кажуть, до року батьки обов'язково повинні реагувати на плач дитини. Та, тобто, коли кажуть, що там не балуй його, хай переплаче, там, ще ж, ну, це неправильно. Та, мама повинна обов'язково і тато, і хто є поруч, реагувати на цей плач дитини, для того, щоб ця прив'язаність сформувалася правильно. Тому ці агресія і ця самоагресія, яка спрямована на себе, вона може копіюватися, вона може десь хтось значимий для дитини, ми кажемо, для підлітків, все-таки основне є те, як мене оцінюють мої однолітки, правильно? І вони от хочуть показати себе, вирізнитися серед інших. Але насправді треба показати дитині інші способи самовираження, розумієте? Тому з практики розкажу такий досвід, як одна мама не дозволяла своїй доньці, підлітку, носити рвані джинси, знаєте? І, ну, як ми її в роботі не переконували, що це такий етап, це самовираження дитини. І, ну, вона все не погоджувалася. І одного разу дитина прийшла, знаєте, з тунелями в ухах, такі, знаєте, коли роблять такі величезні дірки. Так, ну, кажу, це все ж таки краще, нехай якийсь період. Краще, є час, коли можна носити джинси, знаєте, порвані, ніж потім зашивати ці вуха. Тому ми маємо навчити дітей, якщо ми говоримо про підлітків, способів самовираження маса. Це танці, це спорт, це будь-яка творчість. Да? Дуже класно робити з дітьми дні перерви від інформації. Да? Тобто ми кажемо, сьогодні неділя, ми всі вдома сьогодні без телевізора, без телефона. Для того, щоб оце, ми так, знаєте, споживацьки до цього ставимося, да? І нам треба до того споживацтва додати ще творчості. Малюємо, пишемо, розмовляємо, займаємося прогулянки, будемо якимись справами. Але от такий день відпочинку від інформації, коли ми, ну, це дуже здорово і класно, і це як один із методів боротьби з тим самим навіть кліповим мисленням. Угу. І от ви пригадали один приклад, я теж пригадав приклад, коли дідусь, теж бачачи, що його онуки постійно знаходяться якраз в смартфонах, та, і більше, крім смартфонів і комп'ютера, нічого не знають, теж вирішив купити собі хату в селі, та, щоб, ну, принаймні на літо, та, щоб вони мали можливість там побігати десь по болоті, по лісі, побачити, як ростуть, наприклад, ті самі ягоди чорниці, і побачити, що, ну, що, наприклад, вишні ростуть на деревах, а не на якихось, це, а не на полицях в магазині. Ну, от ще хотів запитати, та стосовно якраз дідусів, бабусів, як вони впливають на це виховання дітей, та, якщо вони, наприклад, ну, часто бувають зовсім далекі від інтернету, від смартфонів, і з одного боку ніби вони не розбираються в тому, і з іншого боку, ну, теж стараються бути добрими до дітей, ну, і дозволяти їм всі, ну, найрізноманітніші, та, якісь там
дітям способи їхнього самовираження. Чи це може якось вплинути, ну, на подальшу долю цих дітей? Взагалі дуже класно, коли є бабусі і дідусі. Привіт своїй мамі. Я їм дуже вдячна за те, що вони дійсно приділяють дуже багато уваги їм, дітям. Їхня така роль – балуватися. Це дуже здорово. Наше з вами, як батьків, да, така, можливо якась і авторитарність, і інші аспекти. Ну, а їхня роль все-таки балувати і ділитися. Ну, але з іншого боку, вони і діляться великою кількістю свого якогось досвіду. Да, показують їм те, чого ми не можемо показати, або не маємо просто фактично часу, наслідок того, що ми дуже постійно кудись рухаємося, біжимо, да, і поспішаємо, намагаємося заробити для того, щоб наших дітей було, як то кажуть, абсолютно все. Тому спілкування з старшим поколінням взагалі воно дуже здорово впливає, навіть в контексту того, що дійсно вони не, ну, не в комп'ютерах, да? І дуже класно, коли дідусь читає газету, і діти бачать, що є така штука, да? Що, виявляється, новини можна брати ще й з газети. Дуже класно, коли бабуся бере дитячий журнал і там, да, показує чи розповідає казки і так далі. Тому це своєрідна форма щеплення нашої дитини від жорстокості, коли ми щось прочитали, дали в руки справжню книжку, коли вони прогулялися десь разом, дідусь покатав внуків на машині, показав, що це таке, дав вімкнути якусь мігалку там чи аварійку. Знаєте, це ж, ну, це дуже здорово, це дуже класно. Це як один із способів може бути, як перетягнути дітей з віртуального світу в живий світ. Да. І, пані Ірино, стосовно соціальних мереж, ще хотів поговорити з вами, та от на вашу думку, чи з вашого досвіду, коли діти, ну, вже мають право та заводити свою сторінку в соцмережах, та і адже там, ну, ми самі знаємо, там різноманітна інформація, як правило, дуже часто це негативна інформація, чи готові ці діти, та із якого діти віку готові до, ну, до сприйняття цієї інформації у соцмережах? Мені здається, що дівчатка раніше починають створювати оці сторінки в соціальних мережах, ніж хлопчики. Да? Сказати, ну, я взагалі проти агресивної заборони. Тому що ми собі просто не можемо уявити, наскільки ця агресивна заборона негативно впливає на психіку дитини. Але в той же час, якщо дитині цікаво, якщо вона бачить, що у вас є там якась соціальна мережа і так далі, дитині це цікаво. Я вважаю, що, ну, коли забороняємо агресивно, то створюється ефект забороненого плоду, знаєте, коли хочеться ще більше. Тому я вважаю, що якщо дитині дуже хочеться, то під нашим контролем, з нашою допомогою, ми можемо зробити сторінку дитини цікавою, насиченою, проконтролювати інформацію, яку вона там подає, так? І от просто дуже важливо сформувати в дитині відчуття цієї, ну, безпечності поведінки в соціумі, щоб дитина розуміла, хто до тебе заходить на сторінку, що ці люди тебе запитують, чи мають вони право питати тебе про такі речі, показувати тобі якісь речі і так далі. І щоб вони не боялися показувати ці речі батькам, що там мама, тато, дивіться, мені там прийшло ось таке повідомлення, чи от мені перетелефонували, сказали ось таке. Тобто, все одно найважливіше залишається спілкування і довіра дітей до батьків. Тому ще раз повторю, що я взагалі проти будь-яких агресивних заборон, тому що, знаєте, заборонений плід, він дуже солодкий і його дуже хочеться. І, ну, маючи телефон, дитина все одно зробить так, як є. Тому краще пояснити, краще роз'яснити, показати, допомогти, проконтролювати, показати якісь, ну, цікавинки, які дійсно можна використовувати. Я знаю, що деякі вчителі використовують, да, телефони на уроках, тобто для того, щоб вони знайшли інформацію, показали, продемонстрували. Тому головне, ще раз кажу, включеність батьків у цей процес, а не їх, ну, не відсторонятись, не відмахуватися від дітей, а от розвивати їхній потенціал і користуючись при цьому можливостями віртуального світу, можливостями тих самих мереж. Ну, але важливо, знову ж таки, навчити аналізувати дитину, да, ту інформацію, яка їй приходить.
Яким чином ми можемо зробити? Знову ж таки, до речі, через читання, кажуть, це допомагає. Коли дитина читає все ж таки, ну, але не просто читає, а аналізує образи. Читати класично, саме класичну літературу радять. Навіть рекомендують переказувати, що ти щойно прочитав, якісь висловлювати власну думку, про що ти прочитав, як ти до цього ставишся. Навіть дуже корисно конспектувати якісь моменти, тому що рука мозок, знаєте, тобто ми дуже кажуть корисно писати, тому що теж у нас проблема. Ми постійно друкуємо вже зараз, ми менше пишемо, і тому це значимо, щоб діти навіть десь щось законспектовували. Якщо дитині важко, то ми можемо поставити будильник, наприклад, біля дитини, і там, наприклад, кажемо, читаємо, і через 10 хвилин дзвонить будильник, тож ти можеш відірватися від читання. І як тренажер, знаєте, пройшло трошки, ну, потренувалися переривати читання через кожних 10 хвилин, потім через 20 хвилин вже перериваємося, через півгодини перериваємося. І маємо дуже гарний аналітичний розум і порядок в голові. Можна ще використовувати так званий, знаєте, метод парадоксів, тому що діти, маючи цю, я казала, вже пасивну свідомість, дуже багато беруть всього на віру. Так? От ви йому сказали, він вам повірив. Вчителька сказала, чи вчитель сказав, дитина сприйняла це абсолютно на віру. Що ми можемо зробити? Дуже класно, коли парадокси виходять із таких заперечувальних фактів. Так? Ми, наприклад, кажемо, знайомо дитину з якимось з музикантами чи там композиторами. Ми кажемо дитині, що уяви собі, там Моцарт був дуже там геніальний, там, але він помер від бідну, тому що він бідний. Да? Ну, дитина одразу в голові виникає такий момент: стоп, ну як собі такий геніальний, написав так багато гарних творів, але помер бідним. Ну, парадокс, але це примушує задуматися, скажімо. Да? Кажемо Шопенові, сказали, що він помре від туберкульозу, та? Але він 20 років успішно гастролював і багато всього зробив. Бетховен написав багато музики класичної, але він був глухим. Ось на таких парадоксальних якихось речах ми теж можемо грати для того, щоб розвивати цю аналітичність мозку. Дуже корисними є дискусії. Ну, полеміки теж корисні, але дискусії дуже важливо. Ну, навчити дітей, що не можна дивитись на проблему однобоко. Що дуже важливо вміти захищати з одного боку свою думку, а з іншого боку чути думку іншого, що участь в круглих різних столах, у таких дискусійних клубах, воно теж сприяє тому, що розвивається аналітичність мислення, і тоді дитина, уже навіть заходячи в ту чи іншу соціальну мережу, спілкуючись між собою, вона буде застосовувати ці знання і вміння на практиці. Буде аналізувати те, що їй приходить, той матеріал, ті запити, дружби і так далі. Але все ж таки, пані Ірино, ще хотів уточнити, чи можливо вберегти дітей наших від порнографії. Знаємо, що на ці сайти там треба нажати, що є в них 18, але як часто є соціальні такі соціологічні дослідження, що діти навіть вже в 12-13 дивляться якраз цю полуничку. Яким чином вберегти наших дітей від того, чи це реально взагалі? Власне, ми кажемо, коли знову ж таки тільки розмовою з дитиною про це, знаєте, звідки я взявся, література, і це не в 12 років. Повірте мені, в 12 років говорити вже про сексуальне виховання, це вже абсолютно пізно. Про це говорити необхідно абсолютно завчасно. Батьки не повинні відчувати когось сорому там, коли говорять на цю тематику, тому що дитина не розуміє, чому ти маєш соромитися там свого тіла там. Чи інших нюансів. Тому все необхідно робити вчасно, в тому числі і сексуальне виховання. Якщо ви не розкажете, то розкаже інтернет і покаже полуничка, розкаже ще більше і детальніше. Тому треба задовільняти оцю цікавість дітей і в цій тематиці, і задовільняти
ну, з раннього віку, тобто для того, щоб, ну, дитина знала відмінності, да, чим відрізняється хлопчик від дівчинки, да, тобто, ну, з рівня, з позиції, знову ж таки, вікової категорії. Але ми можемо про це говорити з ними, ми повинні про це говорити, виховувати культуру, розповідати про почуття, як це відбувається, чому це відбувається. І тільки розмовами, тільки вихованням ми можемо, якби, тоді дитині просто не цікаво, він не буде шукати якихось цих речей, тому що вже все десь проговорено з батьками, да? Проговорено з психологом, можливо, в школі, чи дуже зараз цікаво, і багато тренінгів різних є на цю тематику, ну, що дійсно проводяться, розповідають дітям багато цих речей. Тому батькам саме основне, ми самі зажаті, знаєте, в цій темі. Думаєш, боже, зараз запитаю тебе, що тут говорити і так далі. Ми самі зажаті, і тому діти відчувають цю нашу зажатість, вони відчувають, що ти сам соромишся говорити на цю тему, ти сам не можеш нічого зв'язно сказати. Да? Тобто десь це теж нещодавно прочитала про те, як сучасним дітям, що про аїста і про капусту вже не підходить. І вони говорять про те, що про флешку, про USB. Наприклад, і комп'ютерному такому, де беруться діти. Ну, сміх дам жартуючи, але навіть якщо дитина, вони ж нас відчувають. До 7 років взагалі діти знаходяться з мамою на такому одному емоційному полі. Тобто навіть якщо ви не говорите дитині, що ви засмучені чи ви злі, вона все одно емоційно це сприймає. Якщо вона ставить вам запитання і чує, що ви зразу напружилися і так далі, вона більше не запитає, розумієте? Тому треба самим гарно бути в темі і, ну, знати вікові особливості дітей і вільно про це розмовляти. Ну і дуже часто зараз і самі діти, і за допомогою батьків, та вони теж стають різноманітними відеоблогерами. Також це дуже актуально і модно. Та модно, але є така ж проблема там, що є хейтери, та і дуже часто дітей вони травмують. Як пояснити дитині, хто такі хейтери, та і як на них реагувати? Ну, це не лише можливо щодо блогерів йдеться. Це навіть хейтери можуть бути, ну, в кожну на в соцмережі та на сторінках. Теж зайти там щось написати огидне, та яким чином дітям пояснити, що, ну, як на це реагувати? Ну, знову ж таки, кожен час продукує якихось героїв. Знаєте? Тобто, можливо, колись там хотіли всі брали приклади з космонавтів там, чи ще з когось. Тепер всі хочуть бути блогерами. Всі хочуть зараз бути блогерами, це модно, це актуально. І, ну, знову ж таки, яким чином можна познайомити? Дуже класно, коли є якісь ярмарки професій, да, от, влаштовуються, коли дитина може дійсно спробувати себе, да, коли, ну, знову ж таки, ми мусимо проговорювати, що тобі цікаво, ти хочеш зняти своє відео, давай я тобі допоможу, як це може бути. Дуже багато різних центрів розвитку, шкіл, які показують, як це робити. Можливо, десь запрошувати дітей, ну, на телебачення до вас, показувати камери, показувати ці всі речі, да, як це відбувається, що це за професія, да, блогер, журналіст, чим це від, ну, чим вони відрізняються. Ну, якщо дитина не починає сама шукати цю інформацію, да, сама, то відповідно вона і набиває собі гулі, як то кажуть в тому інтернеті. Да? Тобто можуть зустрічатися і ті хейтери. Дуже, ну, може бути такий варіант, що дитина просто дивиться, як грають інші. Да? Тобто це теж якесь таке негативне явище, тому що там теж може бути ненормативна лексика. Да? І, тобто, оця пасивність призводить до того, що свідомість стає такою нефрагментарною і неправильною. Тому тільки знайомство з професіями. Давай спробуємо, да? Як це буде виглядати, чи ти зможеш, яку б цікаву тему ти зміг запропонувати. Да? Тому що, ну, якщо ти хочеш бути блогером, якщо ти хочеш когось зацікавити, ти маєш знайти тематику, якусь свою ізюминку, яка буде тебе відрізняти від інших. Да? І дитина починає ці речі відшуковувати собі. А чим же ж я відрізняюся? Відрізняюся від інших, в чому моя особливість, так? І коли ми говоримо про хорошу чи про погану поведінку, то діти не завжди розуміють, ну, батьки повинні розуміти, що батьки, ну, що те, що для нас погано, для дитини, ну, не завжди, скажімо так. Да? Тобто, якщо ви йдете в гості, одягнули дуже красиво свого там 6-річну чи 7-річну дитину і відправили на вулицю, і, а самі вдома ще там дозбируєтеся. Виходите, а він тут вже
замурзаний, знаєте, бо він зустрів свого друга, і вони там гралися в щось. Так? Ну, яка реакція? З одного боку, батьки можуть почати сварити, робити з цього проблему, але поставте собі стоп. Так? За що ви сварите дитину? За те, що йому було цікаво? Тому що в дітей трошки інша логіка. У нас, дорослих, ми вибираємо, яким чином, друзі, да, там як, чи підтримуєш мене в тяжкій ситуації, так. Чи підтримуєш мене в якійсь біді. Там, да. В дітей інша логіка. Вони турботу сприймають як належне. Тобто так має бути. Наприклад, турбується це норма. А любов батьків вони аналізують з позиції, наскільки батьки включені в радісні події їхнього життя. І якщо для дитини комп'ютерна гра – це якась радість, так? Ви прийшли ні з того, ні з цього, агресивно це все припинили, да? Або сказали, що ти не будеш знімати там свій блог, і там заборонили йому ще якісь речі. Це означає, дитина не розуміє, за що її покарано, да? За те, що вона отримує задоволення, за те, що вона радіє. І тут ми тільки провокуємо злобу зі сторони дитини і супротив такий надмірний, знаєте, який буде ще важче десь подолати. Тому тільки якісь такі ознайомчі речі, коли особливо діти ще коли погано себе поводять, коли вони, можливо, в якійсь віковій кризі знаходяться. А щоб ви розуміли, від народження до 17 років дитина проходить 5 нормативних криз, там, наприклад, криза року, першого року життя. Це аж 5? Так, ну це нормативні кризи вікові, це року, вже 3 років криза, криза 5 років, перепрошую, 7 років, і потім з 11 до 15 років, це кризовий такий період вважається, з 15 до 17. А ще ж є кризи, які ми створюємо самі собі, тобто це нормативні. Є фінансові кризи. Так, да, ну, це батьків більше стосується, так. Ось, тому в такі кризові моменти, звичайно, що дитина не завжди поводить себе так, як би нам хотілося. Але коли ми народжуємо дітей, коли в нас з'являються діти, ми апріорі повинні бути готові, що в сім'ях виникають певні ситуації. Якщо, ну, батьки повинні бути, приймати це, ну, тому що це така сама жива людина, це не лялька, яку посадив, красиво причесав, одягнув, і вона буде сидіти в куточку. Це особистість, яка приходить в цей світ. І досить часто я завжди люблю казати батькам, що діти приходять в цей світ, щоб нас чомусь навчити. Так? Можливо, не ми їх виховуємо, а вони нас багатьом речам навчають. І, пані Ірино, ще повертатися до відеоблогів, та чи, ну, варто якось дітям пояснювати, чи навіть самим батькам, і ті, які дивляться різні блоги, чи варто їм вірити на 100%, та чи якісь все-таки якесь критичне мислення варто включати і батькам, і пояснювати це дітям, що, ну, там, як ви згадували, що діти вірять все, на що це може, ну, що мусить, та правда, що це та. Правда, ну, але ж блогери теж можуть помилятися. Абсолютно, абсолютно, це точно так. І цю критичність мислення абсолютно треба розвивати. І та навіть не тільки в дітях, а й в нас, дорослих, да, тому що ми відкриваємо сторінки, новини і так далі. І ти іноді думаєш, тут написано так, інше джерело сказало так. І добре, якщо ти задумуєшся, кому вірити, да? А якщо ти тільки одну сторону слухаєш, та, то завжди не є добре. Тому треба вчити дитину підходити і розв'язувати різні питання чи завдання з різних сторін. Да? От як, ну, от ми маємо так, певну якусь проблему чи задачу. Да? От як ми можемо її вирішити з різних підходів? Так само, коли ти бачиш чи чуєш ту чи іншу інформацію, давай, ну, от спробуємо чи перевіримо, да, от якісь речі. Нещодавно була така пошесть, чи як сказати, такі, знаєте, діти робили лізуни такі, ліпили. І в інтернеті показували дуже багато блогерів, яким чином це можна зробити. То в нас теж була така проблема, ми робили, але ми просто спробували повторити за тим блогером. І в нас не вийшло раз, не вийшло другий раз, не вийшло третій раз. Ми подивилися іншого блогера, взяли інший рецепт. Тобто
вдома зробили таку, знаєте, невеличку хімічну лабораторію, використавши всі татові запаси піни для бриття і інших хімічних таких реактивів, ми прийшли на практичному такому висновку, що ну не завжди блогер каже правду. Бачиш, от він говорить одне, але угу. От у нас ми робимо все, що він говорить, але ця штука не виходить такою, якби вона мала бути. Давай пошукаємо іншу інформацію, да? Як же все-таки, можливо, якусь більш таку глибину, то як же ж зробити, що ж туди ще додати, щоб він був такої консистенції, як треба. Тобто це стимулює теж в якійсь мірі дитину до пошуку інформації, до того, щоб заглибитись, а не лише поверхово, скажімо, пройтися, да, по якихось по цій інформації, да, а все-таки дуже важливо показати дитині, що десь треба подивитися глибше, пошукати, знайти. Благо, інтернет теж допомагає, да, ці всі речі віднаходити. І, пані Ірино, якщо ще згадувати такі негативні приклади та поведінки дітей, дуже часто чую від деяких знайомих про те, що їхні діти брешуть. І в чому причина та того? Це, можливо, приклад самих батьків, та, чи яким чином діти навчаються брехати, та, і чому вони саме таким чином поводяться? Ну, брехня – це, з одного боку, може бути просто фантазія. Якийсь трошечки, ну, ми ж хочемо завжди, да, статися кращими, хочемо здаватися ліпшими, ніж ми є, да? Іноді дитина хоче просто прикрасити якусь подію чи якусь таку реальність, да? Якщо це вони розмовляють з однолітками. Але чому діти брешуть своїм батькам? Це, в першу чергу, проблема батьків, я завжди кажу, тому що подумайте, поставте собі запитання, чому ваша дитина боїться бути щирою з вами? Чому вона боїться вам прийти і сказати, що сталося те, що сталося, погана оцінка, з кимось, можливо, побився там, чи якась проблема в школі? Да? Яким чином ви реагуєте на те, що каже вам дитина? Чи прислухаєтеся ви до її думки, чи поважаєте ви її думку, чи готові ви чути те, що говорить ваша дитина? Тому брехню, насправді, якщо це не просто фантазування, дофантазовування, аби трошечки щось прикраснити, ну, ми серед дорослих багато бачимо таких людей, які дофантазовують, прикрашають, правда? А що говорити про дітей, коли вони бачать оцей вау-ефект від того, що вони розповіли щось таке, знаєте, зацікавленість. Відповідно, ми це самі провокуємо. Тому брехня – це завжди проблематика батьків, я вважаю. Ну, треба завжди входити в розуміння батьками дитини. Ну, але знову ж таки, ми ж не залізні. Да? Але дитина повинна розуміти, що ми можемо бути різними. Що я серджуся, мені неприємно, коли ти говориш мені неправду. Скажи мені краще правду, і я це сприйму нормально, ми будемо розбиратися. Дитина постійно перебуває в своїх страхах, тривогах, якихось фобіях. Да? Але наше з вами завдання як дорослих – постійно казати, я поруч, я тобі допоможу, все буде добре, це не така вже велика проблема, ми разом з тобою розберемося. Якщо дитина відчуває цю підтримку від вас, вона розуміє, що вона може вам щось розповісти, вона прийде і розповість. Тому тільки внутрішній страх, значить, десь батьки в якийсь момент неправильно відреагували на ту правду, так, і відповідно ми маємо те, що дитина починає увілювати таке російське слово, приходить, да? Тобто намагається, ну, дитина теж пробує вижити в цій сім'ї, і відповідно вона шукає шляхи до цього виживання. І якщо, ну, розумієте, в батьків завжди є якісь очікування, да? І якщо ми говоримо про те, що в нас, знаєте, якийсь невротичний страх виховати невдаху, знаєте. Mm-hmm. І от ми своїми цими невротичними страхами що робимо? Дитина ж вчиться на помилках.
А ми вже вона чогось навчається, робить якісь помилки, а ми вже неправильно реагуємо. Да? Тобто ми якісь свої діагнози можемо ставити дитині, можемо її перепиняти її в цьому розвитку, там, що Боже, не берися, бо ти там руки-крюки там не з того місця ростуть, чи ще що-небудь краще взагалі. Тобто ми самі з позицій найгірших своїх якось очікувань намагаємося. Припинити оцей процес розвитку дитини. І батькам потрібно зрозуміти, що успішна людина, навіть з позиції психології, не та, яка ніколи не помиляється, не та, яка постійно все робить правильно, та? А це та, яка з ентузіазмом, з зацікавленістю займається тією справою, яка йому цікава. І коли вона от робить те, що їй цікаво, вона відшуковує там якісь нові грані цієї справи, і вона в кінці вона скаже: «Вау, класно, здається, у мене вийшло». Тоді от ми виховали з вами успішну дитину. Да? І тому, коли от пропонуються різні тренінги, я дивлюся там назва, як виховати успішну дитину і так далі. У мене одразу запитання, що ви вкладаєте в поняття успішної дитини? Ну, перш за все. Що таке для вас успіх. Та? Тому що насправді соціум нам багато речей нав'язує. Правда? Тобто ми можемо зараз на вас подивитися і сказати, якого чоловіка там, да, в такий-то період вікова періодизація ви назвете успішним. Ну і там соціум що почне перераховувати? Хороша робота, машина, сім'я і так далі. А якщо мені цього не треба, да? Якщо я насправді хотів Якщо я щасливий іншого. Без того, то... Да, я щасливий без того, то це хіба про успішність? Так само, коли ми говоримо про дітей. Наше завдання – розвивати оці якості, оцей потенціал такого новаторства, пошуку, цього ентузіазму. Постійно треба мріяти з дітьми, там, яким ти виростеш, яким ти будеш, та, малювати дитині ці яскраві такі класні образи. Знаєте, показати, щоб ця оця зірка загорілася, да, до якої він буде прагнути в майбутньому. Ну і, звичайно, бути завжди ділитися з дитиною своїми якимись досягненнями і успіхами. Діти дивляться на нас і вони хочуть бути такими, як ми. Але не казати, що от як мені все класно, от я вже така реалізована, мені так все легко, гарно дається. Тобто ділитися навіть своїми помилками, якщо дитина щось не виходить, чи вона там дуже сильно заглиблена десь в себе, в свої страхи і переживання. Ми кажемо, що в мене була якась схожа ситуація, я теж переживав, боявся, мені теж було важко. І ми ділимося досвідом своєю дитиною, це дуже важливо. Пані Ірино, ще хотів запитати, як поводитися дорослим та з чужими дітьми, та з які поводяться неадекватно. Та, наприклад, якщо там дитина якихось родичів, далеких чи свояків обзиває старшу людину, там яка можливо вже йому і в бабусі годиться там. Какашками, ще всякими такими негарними словами. І коли ти там мамі чи татові кажеш, що вказуєш на те, що твоя дитина неправильно вихована і неправильно, навіть неадекватно, можна сказати, поводить себе неадекватно, то тобі кажуть, маєш своїх або будеш мати своїх і виховуй. Яким чином впливати на таких чужих дітей? Чи якось це можливо? Чи можливо якимись порадами до тих батьків достукатись, що їм варто звернутися чи до психолога, чи до психотерапевта з такими дітьми? Дивіться, на жаль, якби ми не хотіли врятувати світ, зробити його дуже гарним, ми можемо працювати тільки над собою, тобто і власним прикладом, і над своїми дітьми. Таке життя, і що б ми не робили, ми не можемо змінити сусідку, яка там лається і завжди всім незадоволена. Да? Тобто, скільки б ми не радили їй, що будь щаслива, посміхайся, будь більш привітною до людей, вона однозначно, якщо вона вже така, і вона, якщо вона сама не забажає, бажає змінюватися, вона не зможе змінитися. Дуже часто наші студенти, психологи, от є такі студенти, які вже влаштувалися по професії, працюють в дитячих садках. От нещодавно такий приклад, телефонує Ірина Михайлівна, що робити? От я бачу, що дитина там має таку проблематику. Я говорю про це батькам, а вони не реагують. Такий посил, дуже хочеться врятувати дитя, щось допомогти. Але я зразу кажу, ти сказала про це батькам, ти донесла до них
свою професійну точку зору, чи навіть не професійну, просто да, зі сторони. Але вони не хочуть вас чути, не хочуть вас бачити. На жаль, ми не можемо нікого примусити бути щасливим, ми нікого не можемо примусити бути психічно здоровим. Ну, тобто, в даному випадку, я завжди, ну, тобто, якщо ми говоримо про шкільні якісь моменти, знаєте, кажуть, от моя дитина така, от це прекрасна, от збоку такий хлопчик чи така дівчинка, от він не такий, він там. Я завжди кажу, тільки над собою працюємо, тільки над позитивним я своєї дитини. Тобто, якщо в неї все нормально з самооцінкою, якщо в неї все добре з самопрезентацією, самовідчуттям, якщо вона, то ніякий, знаєте, з боку ні Петро, ні Василько, який би він не був хуліганистий, знаєте, не зможе ранити її душу, тому що в неї дуже добрий є внутрішній стержень. Але знову ж таки, якщо ми йдемо по вулиці і бачимо, наприклад, що діти знущаються з когось, там, ну, звичайно, що не можна бути байдужим, да, треба обов'язково припиняти всі ці речі. Речі, так? Тобто, мені здається, навіть увага до такої речі, до таких речей вже розжене цих дітей від слабшого, від цієї жертви. Тобто, саме головне не бути дорослим байдужим. Якщо ми бачимо якісь такі прояви, то, звичайно, чи викликаємо поліцію, так? Якщо ми бачимо, що їх дуже багато, і ми нічого не можемо зробити, гукаємо на допомогу ще інших дорослих. Ну, тобто, в Луцьку ж були такі прецеденти, що десь там і за там-тамом там збиралися підлітки. Да? Чому це все відбувалося? Тому що, знову ж таки, дорослі десь були байдужі до цих проблем, до цих речей, що вони роблять. Ай, нехай хтось інший. Я пройду, бо я дуже зараз поспішаю. Позаду мене ще ж дуже багато людей, і ми очікуємо, що хтось інший обов'язково відгукнеться, допоможе і так далі. Тому власним прикладом, власною небайдужістю тільки. Іншим, на жаль, насильно, знаєте, в мене дуже такий гарний колега є, він каже, хворий, прокиньтеся, я вам зараз дам снодійне. Приклад. Ось, це десь з цієї опери. Ну, на жаль, ми не можемо насильно нікому допомагати, насильно десь провадити якісь свої. Виховуємо себе, працюємо над собою і над своїми дітьми. Ну, але принаймні тим батькам можна порадити, та, щоб вони звернулися на проєкт, ми коханими вбиваємо дітей. Дітей, однозначно, так. Ми можемо сказати батькам про те, що я там йшов, я особисто бачив, що він проявляв ось таку поведінку, чи, можливо, якісь шкідливі звички. Думаю, що батьки, ну, в принципі, будуть вдячні вам за те, що ви, можливо, десь помітили те, що вони в якийсь момент життя десь, можливо, пропустили, так? Тому що дуже важливо вчасно десь помітити оці всі прояви, щоб або почати працювати з психологом чи з психотерапевтом, якщо це надмірний рівень агресивності і так далі. Да? Тому мені здається, що вони мали б просто прийняти до уваги, а що вони будуть з цим робити далі, ну це вже їхній рівень відповідальності як батьків. Пані Ярино, і чи допускаєте ви і за яких умов, що дітей можна дати пару пляцунів йому по дупі? Та? Чи сучасні діти цього взагалі не сприймуть, та, і її можна травмувати на все життя таким чином? Ну, знаємо, як наші бабусі, та, як наші мами навіть виховували ще наші покоління. Зараз такі методи виховання. Я буду виховання. Ви своїх дітей не б'єте? Не б'ємо ми своїх дітей. Не б'ємо. Чому? Тому що, мабуть, мене теж ніколи не були мої батьки. Хоча досить часто чую такі відгуки про те, що, Боже, там навіть боюся зайвий раз крикнути на дитину, бо це ж така, знаєте, травма. Я кажу, що це неправильно, тому що дитина мусить знати, що емоції є різні. І для того самого успіху, про який ми говорили, дуже важливо розумітися на своїх емоціях і на емоціях інших людей. Коли ти розумієш, ти можеш впливати
в якійсь мірі на емоції інших людей. Але ми теж, ну, як завжди кажу, що батьки, ви ж не залізні, ви теж маєте емоції і нерви. Але якщо вже ви відчуваєте, що дуже сильно хочеться вдарити, да, ну, порахуйте до 10, або скажіть про це своїй дитині, що якщо ти зараз, ну, через хвилину не замовкнеш, ну, то я, ну, я в такому стані, да, що, ну, я вже себе просто, ну, не стримую і так далі. Краще, ну, краще зроби так, як я тебе прошу і так далі. Ну, але не треба боятися якихось таких, знаєте, проявів емоційності власної. Тому що коли дитина піде в садок, коли вона піде в школу, коли вона буде бачити інших дітей, якщо в нас в домі все дуже таке, знаєте, солодке, угу, і навіть приторне, можна сказати, знаєте, то потім, коли приходить дитина в інше середовище, вона відповідно очікує до себе такого ж ставлення, розумієте? А тут вона очікує, ну, отримує зовсім інше. І це настільки боляче насправді б'є по дитині, що мені здається, краще вдома відреагувати якісь такі речі і ніколи навіть свою дитину за цю експресію якусь, да, яку вона може видати навіть агресію, да, ніколи, ну, ніколи не агресувати у відповідь. Да, тому що агресія породжує насправді агресію. Да? Тобто я завжди запитую, ти чомусь прийшов злий і знервований, да? Ти зараз не хочеш розмовляти? Він може сказати, ні, не хочу розмовляти. Дуже, ну, батькам нам треба навчитися стати таким контейнером, да, для дитячих емоцій. Дуже здорово, коли ми обнімаємо, тобто, дітей. І не можна нехтувати, хтось може сміятися, кажуть, там нам треба як мінімум 4 обіймів в день, да? А максимум набагато більший оцих обіймів. Тобто, коли дитина підійшла до вас і обіймає, навіть почекати, поки він сам від вас відійде, розумієте? Тому що дитина сама розуміє, скільки часу їй потрібно оцих тактильних таких, тактильного цього контакту. І мама чи тато може стати оцим контейнером для негативних емоцій своєї дитини. Да? Станьте ним, да? Тобто кажіть, що я розумію, що ти сердишся. Там тебе щось розізлило, тебе щось образило, тому ти так реагуєш. Да? От, ну, поясніть такі речі. Можна, дуже класна штука, можна навіть у формі гри, знаєте, робити сніжки такі. Беремо папір чи газету, сильно комкаємо і граємо. Хто кого перекине, значить, я тобі кидаю, ти мені, поробити по декілька штук. І виграє той, хто по часу, наприклад, закидав іншого цими сніжками. Інші такі методи. Можна просто арт-терапевтичні якісь засоби, просто дитині дати папір і ручку, фарби. Всі ці речі можна просто вимальовувати, якісь такі агресивні стани. Дуже гарно в групова робота йде психологічна, якби з дітьми, де вони в такому безпечному для себе середовищі можуть відпрацьовувати якісь такі, знаєте, негативні явища. Тому що якщо ми покажемо дітям, що не можна емоційно реагувати, що не можна проявляти злість, не можна проявляти образу, то дитина цього не навчиться і вона буде все це тримати в собі. А це призводить потім до різних хвороб. Психологія, це називається психосоматика, да? Тобто дитина починає соматизувати. І, ну, то краще вже проявляти ці емоції, відреагувати ці емоції, навіть негативні. Тоді їх легше побачити, легше проговорити, відреагувати на них. І тому мама теж не робот. Я теж можу крикнути, я можу бути роздратована. Да, тоді мій син може сказати, мама, ти ж психолог. Я кажу, ні, зараз я мама. І все. Да, тобто ми повинні бути різними з нашими дітьми. Тобто не обов'язково тільки знайти з посмішкою, з такою, тільки все позитивно. Тобто діти повинні бачити різні емоції. І в психології навіть така вправа, я, знаєте, називається валізка емоцій. Коли ми пропонуємо, наприклад, намалювати цю валізку і прописати ті емоції, які в нашій сім'ї, навіть батьківській, було прийнято виражати, а емоції, і емоції, які не прийнято поза валізкою прописати. І от дуже цікаво, що, ну, зокрема, таке старше покоління прописувало те, що, наприклад, от не прийнято було виражати любов, знаєте? Ну, тобто, не так зрозуміло, що я тебе люблю, да?
але ну, не прийнято говорити, що я тебе люблю, там, оці от, тому що просто не прийнято було в сім'ї, наприклад. Дуже цікаві є тренінги, які називаються «5 мов любові». Да? Тобто розкажи мені, як правильно тебе любити. Тому що хтось, комусь важливі подарунки, да, як прояв любові, комусь важливі просто, що ти мене підтримуєш в різних ситуаціях, комусь важливо, щоб говорили про це. Да? Але якщо ми не розмовляємо, то наш партнер може просто не знати, як вам показати оцю любов. Да? Знову ж таки, якщо беремо з клієнтської практики, теж сім'я мало вже не до розлучення доходила, тому що ну, дружині дуже важливо було, вона така візуал, да? І дуже важливо було, щоб на кухні було прибрано і чисто. Їй здавалося, що чоловік її зневажає, тому що ну, він приходить і тут те поставив, те не прибрав, те і так далі. А він був іншого типу. Йому важливо, щоб все, йому комфортно тоді, коли все під рукою, знаєте, тобто ну, нічого не хочеться ховати. І психолог ніби виступає да, таким перекладачем. Да, просто сказав чоловікові, що для твоєї дружини оця чистота на кухні – це все ж одно, що для тебе, наприклад, момент, коли там, тобі кришки в твоєму ліжку. От є, їй так само цей порядок важливий на кухні. Да? Тобто, але ж не завжди є психолог, не завжди є такий перекладач цієї мови. Так само з дітьми. Ми їх знаємо багато, правда? Ми їх постійно пізнаємо. Ми на власному прикладі показуємо, що ці мов любові може бути багато. Що важливо для вашої дитини? Да? Ну, дуже важливо, щоб це не були тільки подарунки. Дуже важливо, щоб вони просто цінували да, спільно проведений час, щоб батьки не просто купували да, дітям якісь цінні речі, а їх цікавило внутрішнє життя дитини. Це дуже, дуже важливо, тому що ми вчимо дітей дуже багатьом речам. Я дивлюся от сьогодні по дітях з раннього віку, і англійська мова вже там. Да? Ми вчимо своїх дітей акуратно складати речі в обмін на те, що ми там купимо їм щось нове. Але ми, на жаль, дуже мало уваги приділяємо емоціям, почуттям. Цьому теж треба вчитися. Турботі треба теж вчитися. Та? Щоб наші діти турбувалися потім ну, про нас, виявляли якусь турботу, не були байдужими. Це теж треба щодня тренувати, насправді. Пані Ірино, а як, наприклад, реагувати на ті випадки, коли діти ну, маніпулюють та дорослими? Дуже часто бачимо такі випадки в десь якихось дитячих магазинах чи в торгових центрах, де діти падають там і закатують таку істерику, та що ну, мені те треба купити, або те мені купи. Якщо там ти не купиш, то я тут буду кричати на весь супермаркет. Чи ну, наслідок чого така поведінка, це маніпуляція, та як на неї реагувати? О, діти дуже розумні, і вони дуже швидко схоплюють. А як же ж можна, до речі, сьогодні в спілкуванні з батьками теж в мене було запитання від одного тата. Він каже, ну що мені робити? Дружина постійно дає телефон дитині, а вона каже, що нічого не можу зробити, тому що він значить, закотить істерику, коли я забираю телефон і так далі. І в мене було питання, то чия це проблема? Дитини чи дорослого, який поруч з вами? Да, тато каже, ну все-таки це проблема дорослого, да? Тому що мій телефон він ніколи не бере. Так? Мамин телефон він хапає без перестанку. Діти дуже швидко вловлюють будь-які моменти слабини. Да? І якщо вони побачили, що один раз це вдалося, то очікуйте того, що ви будете мати це постійно. Тому що ну, це спрацювало, це дуже класно. Отже, робимо так далі. Я завжди кажу так, що дитину треба відволікти. Да? Тобто, якщо тільки починається істерика, там, якщо ми вдома знаходимося, а на щось інше, бери вода, пий. Тобто щось, що могло повністю знаєте, таке нелогічне, можливо, да? Можливо, щось таке, що дитина навіть не очікує від вас, що ви будете такі речі робити. І ця істерика абсолютно швидко припиняється. Але якщо ви хоча б один раз дасте дитині можливість досягнути бажаного цією поведінкою, все, ви програли. Ну, це і в магазині, і в інших місцях.
А нам, звичайно, що найбільш неприємно, такі осудливі погляди оточуючих, нам соромно, так, тобто нам здається, що ми погані батьки, нас зразу, ну, інші з таким осудливим поглядом, що ж це така, що ж це ти за мама така, да? Як ти виховуєш свою дитину. Хоча насправді ми кажемо, що я в такі моменти, ну, взагалі намагаюся, ну, кажу всім, ну, не втручатися, да, не починати допомагати, не казати, що я тебе зараз заберу, там, чи ще щось, не лякати дитину, не, ну, якби, не втручатися. В магазині можна просто, ну, як просто відволікти чимось. Там, дивися, пішов Санта-Клаус там серед літа, наприклад. Ну, тобто, якимись такими речами, тобто, щось, щоб переключило хоча б на секунду уваги дитини від істерики. Оце, мені здається, буде таким найдієвішим методом, якби припинити істерику, скажімо, в якихось публічних місцях. Вдома теж, звичайно, краще перший раз, як би не було важко, стримувати себе, бо ж дуже хочеться і пошкодувати. І думаєш, ай, хай вже б, може б і було б. Але пам'ятайте, що ця слабинка може провокувати подібні маніпуляційні прояви в подальшому. Тому якщо ви цього не хочете, дуже важливо десь в перший момент, коли тільки дитина пробує вас, знаєте, діти нас пробують, та, наскільки можна зайти далеко, наскільки можна, вони так пробують, і якщо вони бачать вже ці стопи, знаєте, від батьків, то вони реально зупиняються, і цих проявів ми вже не спостерігаємо. Ну і ще така проблема, яка характерна, мабуть, для багатьох молодих батьків, та те, що діти не хочуть їсти той чи інший продукт. Ну і яким чином можна, наприклад, якось чи обхитрити їх, чи, ну, як їх привчити до тих самих овочів чи фруктів, які вони навіть не покуштувавши, вони вже кажуть, що вони їх не їдять, вони їх не хочуть, вони їх не будуть їсти, а краще там будуть їсти якусь піцу та ще хот-дог. Ну, однозначно. Ну, знову ж таки, це ефект той ж таки, да, моди, знову ж таки, реклами, коли ми бачимо такий гарний, красивий гамбургер, красивий, так що це так модно, стильно і прекрасно. Ну і самі, звичайно, грішимо час від часу, правда, якимись такими речами. Але, ну, найважливіше, звичайно, ну, знову ж таки, не силувати дитину, да? Просто, можливо, десь, ну, просто, ну, запропонувати хоча б спробувати. Рано чи пізно ви можете почати їсти самі, казати, Боже, ну як це смачно, там, да, як я відчуваю прилив сил, здоров'я, енергії і так далі. Йому, повірте, йому заходить, що ж це таке мама з'їла ту морквину, що ж це так зразу збадьорилося. То десь вимкнути оцю, знаєте, таку артистку, якщо це маленькі діти, дати якийсь, ну, позитив. Якщо ми почнемо запихувати в дітей, да, насильно якісь страви, там, знову ж таки, теж з такого життєвого досвіду є одна знайома, яка каже, я не їм перше ніколи. Я кажу, ну а чому? Вона каже, мені в дитинстві до такої степені, до ця установка, що суп – це обов'язково, ти маєш з'їсти до кінця, що до цього часу, ну, ніколи не їм першого. Тобто, уявіть собі, тобто, як ми можемо травмувати, скажімо, да, дитину цим своїм насиллям. Тобто, з віком, я знаю по своєму синові, є якісь речі, він каже, я цього не буду, я цього не хочу. Але, ну, не хочеш, окей, нам більше буде там, да, ну, то, ну, робиш такий вигляд, що це здорово і класно, але потім каже, дай на яс. Ви так гарно всі їсте, дай, ну, я спробую. Це смачно. Ну, тільки таким якимось зацікавленням, особистим якимось прикладом. Тільки, можливо, так, якщо це маленькі діти, можливо, якось, да, завізуалізувати, заховати той продукт якийсь інший. Маленьким дітям ж можна і повирізати якісь оченятка, і зробити якісь вушки, хвостик і так далі, з якоїсь зелені чи ще чогось. І я думаю, що їм однозначно буде цікаво спробувати того зайчика чи кролика на тарілці, ніж там просто гірку кашу чи там бутерброд.
І, пані Ірино, ще таке питання стосовно того, от дуже часто теж чую від батьків про те, що діти маленькі, діти не хочуть спати, чи це вдома вони не хочуть в день спати, та, чи в садочку. І, ну, і так дуже часто, ну, що не можна вложити їх до пізньої ночі. Це є проблемою чи ні? Як реагувати? І, ну, чи дійсно те, що їх, наприклад, в садочку, чи мають право їх там заставляти спати, якщо вони не хочуть спати в обідню перерву? Знаєте, як правило, знову ж таки, з досвіду спілкування з психологами садочків, вони кажуть, вдома дитина не спить, в садочку всі лягають, і дитина лягає, ну, тобто, тому що вона дивиться, як робить інші. Вона лягає просто, а вона не спить. Ну, вона може лежати тихенько, але потім засинає і так далі. Тому насправді це не є такою проблематикою, але знову ж таки, якщо ми, наприклад, за 2 години вимкнемо телевізор, та, вимкнемо той самий телефон, інтернет, ну, будемо гратися в якісь спокійні ігри, тобто не перекидаємо хату в цей час, та? Вау-вау, я відірвався від телефону, і інша крайність, да? Починаються рухливі якісь ігри, жарти, біганина і так далі. То, звичайно, ну, в такі моменти дитину доволі буде важко вкласти. Але якщо ми там, ну, за 2 години вимкнемо всі подразнюючі якісь такі фактори, запропонуємо дитині якусь теплу ванну, потім почитати, почухати спинку, масажик якийсь, да? Тобто ми все спонукаємо дитину, якщо ми лягаємо в один той самий час, так? Тобто якщо дитина, ну, лягає доволі пізніше, наприклад, то ми можемо вже там, наприклад, ну, якщо хочемо в 10-й покласти, то можемо почати вкладатися вже о 9-й, нехай він там покружляє десь по тому ліжечку, знаєте, позаймається якимись своїми справами, але це все такому спокійному, розміреному якомусь такому порядку, то має бути і підготовка правильна до сну. Повірте мені, що якщо дитина погуляє, пограється, якщо вона буде на свіжому повітрі, то, як правило, проблем таким, ну, зі сном не виникає. Якщо діти дуже це, з чого ми починали, якщо довгий час просто сидять за комп'ютером, якщо вони не мають ніякої рухової активності, тоді починають виникати і проблеми із сном, і проблеми із засинанням. Тоді батьки жаліються, що взагалі вночі може дитина навіть грати, якщо це підліток, ну, тобто вдень вчиться, вночі теж не спить, тому що грає в якусь гру. Це призводить до такого психологічного, емоційного і фізичного абсолютного виснаження. Тому я завжди за режим, якого, ну, потрібно дотримуватися. Звичайно, що є виключення з правила. Да? Тобто, там, якщо, наприклад, тато десь має приїхати, десь його довго не було, наприклад, він десь, як зараз популярно, да, на якихось заробітках, і ми розуміємо, що він там приїжджає сьогодні пізніше, то ми як виняток кажемо, да, що ми сьогодні чекаємо тата, тому що він приїжджає. Тому, ну, ми кажемо, що не може бути так, знаєте, як я собі придумала, що ти о 10-й спиш, і все. Тому, звичайно, що бувають винятки з правил, але якщо є режим, є дотримання цих правил відходження до сну, коли немає такої надмірної рухової активності перед сном, це сприяє тому, що сон стає ліпшим, кращим. І мій син зараз каже, як би було добре в садочку, можна було поспати. Чому я тоді, чому я не цінив тоді таких моментів? Тому сон – це дуже важлива річ, особливо в дитячому віці, тому що це і правильні гормони виробляються, і гормони росту, і гормони щастя, задоволення і радості. Тому цьому теж треба приділяти значну увагу, і кімнату провітрити десь перед сном, щоб було гарне свіже повітрячко в кімнаті, і якось про поговорити спокійно, маленьким дітям щось розповісти, почитати. І це все буде сприяти тому, що діти будуть вкладатися спокійно. Ну, часто можна почути від батьків, що, ну, у мене там син чи дочка гіперактивні, та? І через те вони не хочуть спати вдень, і якраз коли вони сидять в гаджетах, то не видно цієї гіперактивності. Це дійсно правда так? Ну, я дуже, мені подобаються наші батьки, які дуже люблять ставити діагнози, знаєте, своїм дітям. Для мене навпаки, якщо річна чи трьохлітка сидить, то я б навпаки, напевно, задумалася, чи все з нею добре, чи все з нею гаразд. Так? Тому
Навпаки, якщо це маленькі діти, то вони повинні рухатися, вони повинні перевертати кімнати. Тобто, коли зараз, знаєте, святкують дні народження дитячі, що дітей нема чи що, да? Угу. Є ціла кімната дітей, сидять, але всі в телефонах, так. Та, всі зайняті, тиша безмежна. Нікого, ніхто ні з ким не побився, як прекрасно. Всі зі всіма все поділили. Це з одного боку великий плюс. Так? Але з іншого боку, ну, оця рухова активність, вона має місце бути у дітей різного віку. Якщо це маленькі діти, це норма, що вони пізнають світ через рухові ігри, через те, що вони хочуть залізти в кожен куточок, що вони хочуть щось перевернути, дістати, долізти. Тому я б радила батькам просто не ставити діагнози своїм дітям. А якщо вже ви бачите, що дійсно дуже не може сконцентрувати увагу, так? Тобто ви повинні розуміти, що просто процеси збудження в корі головного мозку, вони раніше сформовуються, ніж процеси гальмування. Тому це може бути теж абсолютною нормою. І дайте змогу фахівцям, психологам, психотерапевтам ставити діагнози. Тобто, якщо у вас є якесь таке бачення того, що ну, дійсно якась є проблематика, то краще звернутися до фахівця за консультацією, нехай подивляться, проведуть певні тестові методики і визначить, є у дитини цей діагноз, чи його немає, просто дитина сама по собі, по темпераменту, дуже рухлива, енергійна, в неї хороший, сильний тип нервової системи, і тому вона себе поводить ось таким чином. Можливо, не завжди зручно це для батьків, так? Але це природа. І дуже класно, коли ми не кажемо, що заспокойся, йди подивись мультфільми, да? А навпаки, сприяємо цій грі, сприяємо рухливості, десь включаємося в ці ігри. Можливо, там, да, ходимо в якийсь басейн, якісь інші такі гуртки, включаємо дитину, де вона може цю свою енергію надмірну, скажімо, десь реалізувати. Тобто спрямувати цю енергію можна ще й в правильне русло. Вона може займатися якимось видом спорту, досягати якихось навіть гарних результатів. Пані Ірино, ще хотів запитати, от зараз дуже часто у нас такі сім'ї, та де одна дитина, ну і як коли приходять якісь діти, та і дуже часто таке трапляється, що ця дитина ну, жадібна, та що вона не хоче ділитися ні своїми іграшками, не тим паче своїми гаджетами. Це чи є це проблемою, та і яким чином, ну, наприклад, змусити чи навчити дитину ділитися із друзями своїми чи з якимись колегами? Ну, знову ж таки, на рахунок жадібності, це не те, що це проблема, просто це як, ну, хто скупто, базова комплектація кожної дитини, як то кажуть. Тому що діти, насправді, вони дуже прив'язані до речей. І їхнє я, оце, їхнє внутрішнє поле, цей внутрішній світ, вона ще не може чітко, ну, сказати, що там в неї. І в цьому внутрішньому світі знаходяться і її речі, розумієте? І її телефон, і її іграшка. І дитина навіть може дуже болісно реагувати, що її улюблену іграшку там перенесли в іншу кімнату і так далі. Але це просто фізіологічні якісь такі моменти. Це про відчуття того, що є щось, що належить саме мені. Да? Виховується, ну, це право і відчуття власності. І якщо ми вже хочемо навчити дитину ділитися, да, віддавати, то ми маємо і вчити дитину просити, наприклад, да? Як це правильно попросити. Тому що має бути баланс. Тобто не можна казати, що все своє віддай і так далі. Да? Примусити, ну давайте віддайте мені зараз свій телефон, да? Тому що мені подобається. Ну дайте я пограюся. Ну. Це ж теж неправильно, да? Тобто ми примушуємо, ну чого ти такий недобрий, то тебе там хтось прийшов, поділися своєю іграшкою, так? Ну дайте свій телефон, нехай вашим телефоном та дитина пограється, да? Тобто ви повинні завжди в якійсь мірі ставити себе на місце дитини і розуміти, що вона ще більше прив'язана до речей, да? Вони, це як ніби її улюблені речі знаходяться в полі її такому психологічному, розумієте? І оце, що треба комусь віддати, поділитися, да? Не завжди
завжди сприймається. Тобто, ну це ніби як вона відриває, знаєте, її цю іграшку абсолютно від себе. Тому ми можемо ну по-різному просто пробувати і тренувати. Там, ну дивися, там давай, ну можливо, дивись, а от в неї є ось така іграшка, ви поміняєтеся, а давай спробуємо попросити. Як нам, ну, тобто, всі ці речі треба тренувати. І насправді я вам так скажу, дуже багато. Ну, ми ж все ж йде з дитинства, і дуже багато зараз дорослих, тому що зараз дуже ну, цікавою для мене є тема робота з жінками, власне. І я спостерігаю те, що дуже багато жінок віддають, а не вміють попросити і не вміють брати, розумієте, потім в дорослому житті. Тому що десь іде з дитинства, віддай, не будь жадібним, там, да? З тобою не будуть дружити, якщо ти... Жадіна, гавядіна. Да, з тобою не будуть дружити, якщо ти не будеш ділитися і так далі. Але не вчимо своїх дітей просити, да? Що дай мені, будь ласка, да? І чи не вчимо просити про допомогу. І потім виростають ось такі дорослі, які, а скільки ми можемо віддавати? Ти віддаєш, допоки в тебе є якийсь ресурс, поки ти чимось наповнений, правда? І якщо ти ну, не маєш цих якихось ресурсів всередині себе, то рано чи пізно ти вичерпаєшся, да, і що з цим робити. Тому з цим треба теж дуже-дуже обережно, ні в якому разі не можна примушувати дитину віддати свою іграшку. Це буде абсолютно неправильно. Ми просто можемо розказати про те, що, ну, подивися, там, Іринці дуже сподобалася твоя іграшка, вона її там не забере, але просто, ну, їй би дуже велике задоволення вона мала, якби вона хоча б потримала твою іграшку. Ну, тобто, якимось ось такими речами тільки можна спонукати, покажи, да, от, нехай інше, поміняйся, дивися, в неї така іграшка, в тебе така, тільки таким способом. Ніяк не агресивно, ні приказному тоні ми не повинні примушувати дітей віддавати те, що належить саме їм. І пані Ірино, ви вже самі теж згадували про те, що зараз дуже часто, і ну, як на підтвердження, теж до мене часто приходять діти, які теж розповідають саме, що вони, окрім, як ви згадували, і окрім того, що ходять в школу, в них ще є англійська, в них є плавання, є сольфеджіо, є карате або якісь інші заняття, дійсно, ну, і кожен день там розписаний по графіку, і все по годинах, по хвилинах. Ну, наскільки це правильно, що батьки ось таким чином, так би мовити, ну, чи примушують, чи, можливо, так спонукають займатися всіми цими різними видами діяльності, мистецтв різноманітних. Як це взагалі впливає на, ну, на дитину? На те, що вона абсолютно не має вільного часу. Ну, про гаджет точно вже можна забути. Я, знаєте, завжди так собі розмірковую з цього приводу. Розумієте, є діти, які, ну, ми казали, в них такий легкий темперамент, так, вони, ну, швидкі, вони швидко все схоплюють і так далі. І там батьки водять на різні гуртки цю дитину. І, ну, ти запитуєш, чи не надто дитина перенавантажена, чи, ну, можливо, вона потім втомлюється, вже нічого не хоче. А вона каже, ну, ти спілкуєшся з дитиною? Вона каже, ні, ну і що? А що ж я можу забрати? Малювання мені дуже подобається, плавання мені дуже подобається, і карате я хочу теж ходити. Тобто, якщо це дитині в задоволення, і ви бачите, що вона дійсно, ну, їй подобається і тренер, і колектив, в якому вона знаходиться. Якщо це її не навантажує, навпаки, включає її в різні дитячі колективи, ну, це дуже здорово і класно. Але це дещо повертає нас до початку нашої розмови, коли я говорила, що коли батьки б'ють себе в грудь і кажуть, що все для щастя своєї дитини, а самі реалізовують свої якісь амбіції, свої якісь бажання і нереалізовані мрії, розумієте, то тут це зовсім інше. Якщо ваша дитина, ну, не терпить музику, так, але, ну, ви колись мріяли бути великою піаністкою і намагаєтеся, знаєте, реалізувати це своїй дитині, то повірте мені, скільки б ви не ходили туди, це тільки відразу буде викликати в тої дитини і навряд чи вона будь-коли займатиметься тією музикою. Да? Тому наше завдання не повторювати, да, постійно своїй дитині, да, як папуги, такі, успіх, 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 а краще показати той шлях, вибрати, да, в чому дитина має, до чого дитина має здібності, по-перше, подивитися. Да? Тому що іноді у дитини немає здібностей до там англійської мови, да? А ми вводимо і до репетиторів, і до того, і
до того, і потім, що ж це таке, ми такі гроші платимо, оцінка погана. І дитина теж замикається просто в собі, тому що вона теж думає, боже, я, напевно, якийсь взагалі тупий, знаєте, якийсь взагалі недорозвинутий, бо в мене дійсно батьки стільки вкладають з тою англійською, а я, ну, не можу, да? От вона, ну, не йде вона мені. А можливо пошукати сильні сторони цієї дитини, да? Можливо, він дуже класно грає бадмінтон, можливо, він гарно фотографує. Мені дуже сподобався один такий досвід. Моя подруга і донька вчилася в Америці, закінчувала 10 клас. І вона каже, саме батьки, оці вже, ну, американські батьки, в якій сім'ї, в якій вона жила, помітили, що вона дуже класно фотографує. Ну, а в цієї моєї подруги каже, що це таке фотографія, да? Ну, що це за... От пускай поступає, буде економістом хорошим, тоді, а фотографувати в кожній камері, значить, в кожному телефоні є камера, можна фотографувати. А от як там інший підхід? От вони побачили, що вона... бачить такі, знаєте, дрібні цікаві нюанси, якісь такі речі підмічає. І вони навпаки стимулюють, вони розказують, давай ми тобі купимо. Вони купили їй фотоапарат крутий, знаєте, і кажуть, розказували навпаки мотивуючі історії про те, що одна фотографія може вартувати $10,000 і більше. Да? Тобто от саме підмітити те, що дитині виходить, від чого вона отримує, знаєте, задоволення і те, відповідно, ну, розвивати. Тому що як би ми не хотіли, не знаю, зробити свого сина чи доньки, не знаю, там балерину там, чи ще кому, якщо немає якихось, знаєте, задатків і через силу якісь речі робити, просто тому що десь хтось колись мріяв стати, розумієте? Цих всіх речей не можна, звичайно, робити. Тому якщо дитина, якщо дитині задоволення, якщо вона навпаки дуже чекає тих гуртків, якщо вона їй цікаво, їй хочеться, ми вводимо, ми навпаки розвиваємо всі якості, які допомагають їй розвиватися і здобувати якісь навички. Але якщо це відбувається через силу, через реалізацію батьківських бажань, а не дитячих, то відповідно, мабуть, це не дуже корисно, тому що, знову ж таки, повторюся, що це тільки відразу буде викликати у дитини, і навряд чи вона потім десь колись буде це використовувати в своєму майбутньому житті. І, пані Ірино, зараз дуже часто так відбувається, та, що батьки привозять свою дитину та, до школи зранку і так само в обід десь там знаходять якісь можливості так само забирати її, якщо це йдеться, ну, про Луцьк там, чи про інші міста. Якщо ж говорити про села, то дуже часто і тих самих дітей завозять, привозять ці шкільні автобуси, та, і вони не мають того часу, та, коли, от, ну, я пригадую свій досвід, та, коли ми йшли зі школи, це десь там 40 хвилин. Там можна було йти півдня зі школи, чи, ну, в школу швидше, звісно, тому що на уроки. Ну, наскільки це впливає, та, на розвиток дитини, на, ну, взагалі на виховання самостійності дитини, те, що, наприклад, її кожен день привозять, завозять під школу, вона, ну, не, можливо, залишається такою не соціалізованою, не спілкується зі своїми однолітками, які йдуть зі школи чи в школу. Це, знову ж таки, да, це ж проблема нашої цієї індивідуалізації такої, да. Досить часто ми чуємо там, що мені не цікаво з однолітками, там, ну, нема зацікавленості в інших дітях. Але, ну, це двоякість така. Тому, з одного боку, батьки ж теж, ну, не просто так, знаєте, возять чи забирають, тому що, ну, мабуть, ну, тривога. До якого класу можна забирати? Тривога, тривога за дітей. Ну, дуже високий рівень цієї тривожності. Так, тому що, ну, знову ж таки, через, мабуть, і через засоби масової інформації на нас лється така кількість, той пропав, той загубився, той не повернувся, так. Нещодавно в нас біля школи теж був такий нюанс, що десь хтось вкрав, ну, чи хотів вкрасти дитину. Ну, тобто це ж, ми не знаємо, правда, неправда, розумієте? От потім ти сказав, що це вже неправда, але, ну, це мене як маму, звичайно, налякало. І, оскільки мій син ходить в другу зміну, де дуже пізно повертається, так ми за ним, ну, чоловік, мій, правда, більше прагне до його самостійності, каже, що він би міг ходити сам, але моя материнська, десь моя внутрішня тривожність цього не допускає. І мені краще його забрати, ну, мені так, якби, знаєте, спокійніше. Тому я розумію, коли
все-таки батьки, да, тривожаться і мають якісь опасіння, особливо, якщо це темний час доби, так? Але, ну, якщо це все-таки, якщо дитині ви знаєте, що не так далеко до школи, якщо це, наприклад, не інший населений пункт, якщо це в межах міста, там до хвилин 10-15 до школи, якщо це видний день, коли це відбувається в день, все ж таки варто давати дитині таку, знаєте, свободу, можливість самостійно десь прийняти рішення, скільки часу йому виділити на цей шлях, як він може туди добратися. Це теж буде тільки сприяти, скажімо, да, такому дорослішенню цієї дитини, формуванню якихось нових навичок, нових зв'язків, можливо, з'являться якісь нові друзі, з кимось познайомиться з однолітками, так? Хоча, знову ж таки, ми ж дуже багато лякаємо своїх, ні з ким не розмовляй, ні до кого не підходь, ні в кого нічого не бери. Тобто ми вже формуємо своїми цими установками недовіру таку сумасшедшу до світу, розумієте? Але як її не формувати в умовах сьогодення, знову ж таки запитання. Да? Тому кажемо, що говорити з дитиною, що дійсно дорослі не повинні просити допомоги у дітей. Тобто, якщо якийсь дорослий до тебе чужий підходить і каже, покажи мені там якусь дорогу чи ще, що дитина повинна розуміти, що це неправильно. Ну, адекватно доросла людина не буде просити допомоги у дитини, якщо поруч є дуже багато інших дорослих. Якщо хтось хоче торкатися до твого тіла, ти повинен розуміти, що ніхто цього робити не має права. Тобто ці всі моменти теж треба обов'язково проговорювати з дитиною. Ну і казати, що ми тобі віримо, ми знаємо, що ти дуже хороший. Що, ну, якби, знаєте, коли в підлітковому віці ти скажеш, не підеш гуляти, бо ж це погана компанія, зараз почнеться якісь негативні звички чи ще що-небудь. Тільки через довіру, через те, що, ну, навпаки, ми кажемо, ми знаємо, що ти дуже вихований, хороший, чемний, ми тобі довіряємо, іди, гуляй, ну, там, до такої-такої години ти можеш приділити час собі і друзям. Ні в якому випадку не можна казати, що от зараз підете і наробите справу, знаєте. Тобто навпаки, навпаки, надаємо своїй дитині такої значимості, що ми віримо в тебе, ти в нас дуже хороший, ти порядний, ми тобі віримо. І тоді дитина розуміє, що на нього покладена така, знаєте, відповідальність, що батьки в нього вірять. І дійсно він старається не робити нічого поганого. І в нас ще лишається 6 хвилин нашого ефірного часу. І пані Ірино, ви згадували про те, що займаєтеся іграми та для жінок. Що це за ігри? Розкажіть. І хто має можливість в них взяти участь? Дякую за цікаве запитання. Це таке моє нещодавне хобі для себе, як психолог, оскільки я мама в декреті, віднайшла для себе таке нове захоплення. Це трансформаційна психологічна гра. Дуже класний такий психологічний інструмент для психолога і для тих жінок, які, ну, ігри є різні, вони є і по бізнесу, і по стосунках, але от, ну, мені цікава саме от зараз робота з жінками, з мамочками, да, розкривати їхній потенціал, їхній вектор жіночності, як завжди бути на ресурсі, як бути реалізованою, щасливою. Тому це дуже такий гарний інструмент, який у формі гри, ну, якби, це, звичайно, тільки перший крок до пізнання. Хтось робить перший крок до пізнання себе, хтось робить перший крок і розуміє, що він десь не туди рухався, да? Хтось прагне якихось змін. І, ну, від слова трансформація. Жінки завжди хочуть трансформації і змін, але, на жаль, не завжди знають, як це зробити. І от ці трансформаційні ігри, вони допомагають в такій легкій ігровій формі, ну, краще пізнати себе, краще зрозуміти свою самооцінку, краще зрозуміти, чому в мене складаються так чи не так складаються відносини з грошима, з партнером, чому я обираю саме таких партнерів у стосунках. Тобто, ну, спектр цих ігор, він дуже, дуже великий, і сьогодні ці ігри займають, ну, такий значне місце в інструментарії психологів і психотерапевтів.
І от особисто мене вони теж десь зачепили і зацікавили. І тому ми досить так намагаємося збирати по можливості жінок, дівчат для того, щоб пограти, провести з користю свій час для власного самопізнання, самореалізації, саморозквіту. Це дуже важливо. І, зокрема, там ви розкриваєте архетипи жінок, так? Так. Ну, власне, якщо ми говоримо про гру, ведучою якої я є, це архетипи «Жіночий круг», ми там говоримо про те, що в кожній з нас є дуже багато архетипічних образів, і якщо ми їх примірюємо, це дуже, дуже велика сила, силена енергії. І ми можемо цієї енергетики взяти стільки, скільки забажаємо. І допомагаємо жінкам визначитися, до якого архетипічного вектору саме жінка належить, і зрозуміти свою сутність. Тому що Юнг, такий видатний психолог, він каже про те, що наше підсвідоме дуже, дуже багато несе в собі енергії, і саме архетипи дають змогу якби акумулювати якби в власних руках цю енергію, завжди бути на позитиві, на плюсі. Ну, і з вашого досвіду, які найчастіше чи найпоширеніші архетипи у нас? Взагалі чотири є найпоширеніших таких векторів жіночих. Це Софія, це жінка, яка активна, вона постійно хоче динаміки, руху, вона дуже, їй важливо проявляти себе в соціумі. Наступний архетип – це Єва. Єва – це королева свого короля, це перша леді, їй дуже важливо структурувати простір, в якому вона належить. Тобто, якщо Софії важливо реалізовані бути в соціумі, так, то Софії навпаки, Єві, так, то Єві навпаки, вона навколо себе в'є оцей простір, їй комфортно в сім'ї, якби, їй це дає запас енергетики. Це не означає, що Єва не ходить на роботу, вона може працювати, але вона не ходить для того, щоб заробити, щоб щось змінити. Вона входить, тому що там хороший колектив. Чи ще щось. Наступний такий, всі ці вектори дуже класні, вони несуть дуже великий плюс. Головне просто, щоб знати, який ваш вектор. Є ще один вектор – це Марія. Це про такий більш духовний рівень, це про самопожертву, це про жінок, які працюють в допомагаючих професіях. І ще один архетип – це Єлена. Це жінка, яка надихає, яка легка, яка романтична, надихаюча. Хоча ми кажемо, що всі чотири типи є в кожній з нас, але в той же час якісь із них обов'язково домінуючі. І знати це дуже цікаво і значимо для всіх жінок, тому що те, що добре для Софії, не завжди добре для іншого архетипу. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам, пані Ірино. Отже, нашим глядачам нагадую, що сьогодні про віртуальних дітей та архетипи жінок говорили із Іриною Грицюк, кандидатом психологічних наук, доцентом, практикуючим психологом, арт-терапевтом. Нагадаю, це прямий ефір на Громадському інтерактивному. Ми зустрічаємося вже за півгодини із новими темами, з новими гостями. Тож дякую всім нашим глядачам, хто був поруч з нами протягом цих двох годин. Все добре, хай щастить. До зустрічі. До зустрічі. Гарного вечора. Спасибі.